Літо, немов вихідні, таке ж чудове і так само швидко минає. Червень – це п'ятниця, липень – субота, а серпень – неділя. Утім, якщо ви бажаєте, аби літо було з вами завжди, щоранку вмикайте ранок по-київськи, адже він так само помаранчевий, як і найулюбленіша пора року. Проведіть це літо у нашій компанії, і воно обов'язково стане найкращим у вашому житті. Це обіцяємо вам ми, моя колега Анастасія Медведчук. І мій колега Владислав Красніцький. Отже, на календарі у нас сьогодні п'ятниця, 5 червня, останній робочий день тижня. Запам'ятається наступним. Креатив на сторожі несанкціонованої реклами, як у столиці борються із неправомірними білбордами, нам розкаже Наталія Гончарова, виконуюча обов'язки директора комунального підприємства «Київреклама». Гордість Латвії в Україні. Про бурштин, дорогоцінний камінь Балтійського моря говоритимемо із Іриною Зейбарте, заступник директора з наукової роботи Національного музею історії Латвії. Розповість про виставку, яку привезла до Києва. Літо – справжнє випробування для шкіри, як восени. Залишитися задоволеним своїм відображенням в дзеркалі. Секретами догляду за шкірою влітку з нами поділиться лікар-косметолог Сергій Смирнов. Двомовність в Україні – явище штучне чи реальне? Відповідь на це запитання будемо шукати разом із мовознавцем, кандидатом філологічних наук Юрієм Шевчуком. Утім, про це будемо говорити згодом, адже зараз зустрічайте у студії «Ранку» по-київській Юлію Боднар з головними новинами дня, що починається. СТН далі. Моє вітання про найактуальніші події ранкової п'ятниці уже зараз. Протягом вчорашнього дня терористи продовжували обстрілювати українських військових. В районі Широкіного по наших позиціях працювали ворожі гранатомети і танк. На Артемівському напрямку зі 152-мм артилерії та мінометів загарбники гатили по Луганському, Лозовому та Росаткам. А в районі Мар'їнки відбулося бойове зіткнення з групою бандитів. Після цього злочинці розпочали обстріли опитного, використовуючи зенітні установки, міномети та артилерію калібру більше 100 мм, повідомляє штаб АТО. Крім того, танк та міномети загарбників гатили по Авдіївці. На Луганському напрямку до обіду було тихо. Потім з гранатометів, мінометів та зенітних установок російсько-терористичні найманці вели вогонь по Сокільникам, Донецькому та Кримському. Сьогодні Україна ініціюватиме засідання Ради безпеки ООН через наступ бойовиків на позиції сил АТО в районі Мар'їнки. Про це повідомив постійний представник України при ООН Юрій Сергієв. Засідання Радбезу ініційовано з приводу нахабного порушення проросійськими бойовиками Мінських угод. Нагадаю, напередодні після масового наступу бойовиків у складі понад 1000 осіб, 10 танків і гвоздик українська сторона була вимушена застосувати проти бойовиків артилерію. Україна повідомила про такий крок своїм міжнародним партнерам. В ході бою під Мар'їнкою загинули близько 80 бойовиків, понад 100 отримали поранення. Знищені 10 одиниць бронетехніки противника. Президент Петро Порошенко відзначив нагородами 280 військовослужбовців, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Відповідний указ глава держави підписав напередодні. Нагороджені військові Збройних сил України загинули в результаті бойових дій на Донбасі протягом серпня 2014-го, лютого 2015-го, в тому числі в боях в районах Іловайська, Савур-Могили та Донецького аеропорту. Загиблі військові нагороджені орденом Богдана Хмельницького за мужність, орденом Данила Галицького та медаллю захиснику вітчизни. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман підписав постанови про надання згоди на притягнення Сергія Клюєва та Сергія Мельничука до кримінальної відповідальності. Як повідомляє прес-служба парламенту, відповідні постанови спікер підписав вчора під час засідання Верховної Ради, після чого вони набули чинності. Відомо, що парламентарі підтримали подання Генеральної прокуратури України і надали згоду на притягнення до кримінальної відповідальності позафракційного народного депутата, екс-комбата Айдару Сергія Мельничука та позафракційного нардепа Сергія Клюєва. Державна агенція України з питань кіно опублікувала повний список російських фільмів та серіалів, які заборонені для показу згідно закону про внесення змін до деяких законів України щодо захисту інформаційного телерадіопростору України. Наразі таких стрічок 162. Про це йдеться на сайті агенції. Під заборону потрапили фільми, в яких міститься популяризація, агітація та пропаганда будь-яких дій правоохоронних органів, збройних сил, інших збройних військових чи силових формувань держави окупації.
окупанта. Крім цього, закон передбачає заборону всіх фільмів, вироблених фізичними чи юридичними особами держави-агресора після 1 січня 2014 року. Київський міський голова Віталій Кличко закликає організаторів Маршу рівності не проводити ходу, заплановану на 6 червня. Він зазначив, що коли на сході України триває війна, проводити такі масові заходи, які ж до того мають неоднозначне сприйняття в суспільстві, не на часі. Кличко відзначив, що у Києві не існує утисків за будь-якими ознаками і кожній людині гарантується вільне висловлення поглядів і переконань. Але додав, що Марш рівності і в мирний час підвищував градус напруги в суспільстві, проходив з бійками та протистояннями. Мер Києва нагадав, що у нинішніх умовах існує небезпека провокацій, звернувся до організаторів утриматися від заходу. Віталій Кличко також закликав політичні сили не піаритися і не спекулювати на темі прав меншин і толерантніше ставитися до людей різних поглядів та переконань. Цьогоріч місто збільшило фінансування оздоровлення та літнього відпочинку дітей. За 27 мільйонів гривень у Києві планують відправити в табори майже 7 тисяч дітей-пільговиків. Відпочиватимуть за бюджетні кошти і маленькі кияни, батьки яких постраждали або воюють в зоні проведення АТО. На це додатково мають виділити 2 мільйони гривень. Організувати літній відпочинок для таких дітей пропонують і за кордоном. От Італія 50 діток приймає, Хорватія готова 45 прийняти, Закопане, Польща 30 дітей, Німеччина, от буквально сьогодні отримала інформацію, що у липні готові прийняти 3 хлопчиків, саме футбольний клуб «Баварія» готовий прийняти і навіть запросити їх на тренування. З початку червня запрацювали в столиці і перешкільні табори. Там вже відпочиває понад 5 тисяч дітей. Близько 300 із них отримали пільгові путівки. На базах таких таборів відкрили для дітлахів і мовні курси. Тут пропонують підтягнути або повчити англійську, німецьку, французьку, іспанську мови та іврит. Діти туди приходять взагалі безкоштовно на 1-2 години і здобувають мовну практику. Вони спілкуються або з носіями мови, або з учителями. Відповідно, ми залучили волонтерів, вчителів і студентів. Таких мовних таборів ми відкрили 21. Мовні табори відвідують 1600 учнів. Завтра на Оболоні відбудеться акція «Зробимо Україну разом», під час якої усі охочі зможуть долучитися до викладання мозаїчної карти України. Створюватимуть її із кахельної плитки. Для участі в акції необхідно принести із собою 2 шматки кахелю будь-якого кольору. Акція розпочнеться з 10:30 у парку «Наталка». Також у програмі заходу освітні, заходи для дітей, майстер-класи, конкурс малюнків та концерт живої музики. Наразі це вся інформація у мене. Дари, цікавим та корисним уже готові ділитися бадьорі Влад і Настя. Юлічка, доброго тобі ранку. Дякуємо за порцію свіжої інформації. Чекаємо тебе вже менше, ніж за годинку. Що ж, ми з Владом з радістю розпочинаємо наш сонячний і позитивний марафон тривалістю в 2,5 години. І на початку традиційно про головні події. Отже, українці посилено вивчатимуть англійську мову. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час звернення до народних депутатів. За його словами, в країні запровадять спеціальну програму, яка буде спрямована на підвищення знання іноземної мови. Вона має запрацювати у найближчі кілька років і стосуватиметься не тільки молоді. Знання іноземної мови буде одним з критеріїв прийому на роботу, йдеться у повідомленні. Президент наголосив, що Україна є однією з країн з найнижчим знанням англійської мови. Проте це не означає, що державна мова не зберігає свій пріоритет. Рухаємося далі. В Україні перейменують 22 міста та 44 населених пункти. Про це повідомили у прес-службі Українського інституту національної пам'яті. За інформацією, найбільше селищ із комуністичними назвами в Луганській та Донецькій областях. Місцеві громади оберуть їм нові імена або повернуть історичні витоки. Після цього протягом 3 місяців Верховна Рада прийматиме остаточне рішення, йдеться у повідомленні. Тож юридичні особи мають перейменуватися до 21 червня засоби масової інформації до 21 серпня. Знаки товарів та послуг, які містять обмеження за законом, мають змінити назви до 21 листопада. В Україні нараховано вже більше 200 тисяч субсидій. Про це повідомив міністр соціальної політики Павло Розенко. За його словами, населення оцінило програму, тож кількість нових заяв буде ще зростати. Крім того, він відзначив, що по допомогу до органів соціального захисту звернулося 1 мільйон сімей. З них може бути відмовлено не більше 7
7% осіб. Натомість, згідно старого механізму, не отримали субсидії 30-40% сімей, що зверталися. Також Розенко наголосив на тому, що наразі триває розробка механізмів для ще більшого спрощення надання грошової компенсації. Йдеться в повідомленні. В Україні створять національну систему конфіденційного зв'язку. Про це повідомив директор департаменту стратегії розвитку зв'язку адміністрації Держспецзв'язку Володимир Смоляр. За його словами, на її створення має піти близько 6 років. Вона призначена для передачі закритої інформації в інтересах органів державної влади та органів місцевого самоврядування спеціальними користувачами у мирний час та на неокупованій території. Та не передбачена для користування бойовими підрозділами в зоні бойових дій. Йдеться у повідомленні. Традиційно Україна, як і увесь світ, 5 червня відзначає День охорони навколишнього середовища. Він вважається однією з найважливіших подій екологічного календаря і щорічно святкується в більш ніж у 100 країнах світу. Але саме святкування – це лише привід привернути увагу суспільства до проблем навколишнього середовища і є прекрасною нагодою зробити хоча б один крок до покращення стану довкілля. Кожен для себе повинен знайти його сам. Дехто відмовиться сьогодні від поїздки транспортом, хтось посадить, можливо, дерево, а інший нарешті прибере сміття в своєму дворі. Дбають про чистоту київських вулиць та парків. Столичні двірники про їхню роботу розповість наша журналістка Ксенія Безлюдна. Вона з нами на прямому зв'язку. Ксюшо, доброго ранку! Доброго ранку вам в студії. Розповідай, де ти наразі перебуваєш і вже розпочали свою роботу двірники? Скільки вони вже часу працюють? Зараз ми це про дізнаємось, але я хочу сказати, що знаходжуся я в парку Тараса Григорьовича Шевченка. І от, якщо бачите, у мене в руках також є ось такий чудовий пристрій. І я сьогодні також вирішила приєднатися до роботи. Ксюша, дзвіник у нас сьогодні. Я навіть роблю наводжу чистоту. Ксюша, ти молодець. Але детальніше і про чистоту нам розповість сьогодні у цьому парку Віра Миколаївна, вона озеленювач і вона тут працює. Доброго вам ранку. Скажіть, будь ласка, з якої години ви працюєте і скільки сміття щоранку тут? Доброго ранку, Україна. Доброго ранку, Віра Миколаївна. В нас взагалі робота дуже складна. Розпочинаємо її о 3 годині ранку. І за цей ранок ми вбираємо 5 контейнерів і більше по 0,75, тобто це до 5 кубів сміття. Тому, шановні кияни, дуже вас хочеться попросити, щоб було чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не мусорять. Тобто, будь ласка, шануйте працю інших і трошки допомагайте не тільки в цей день наводити чистоту, а й в будь-які дні. Дякую. Студія, на такому позитивному настрої хочеться подати вам слово, тому що хочу сказати, що зараз тут вже у цьому парку дуже чисто, тому що працюють працівники комунальних служб наших, і тому дуже дякуємо вам за те, що в Києві чисто. А ось щодо слів вдячності, Віра Миколаївна, вам підходили, бували до вас люди і говорили ось пасибі, що ви прибираєте, дякували за вашу працю? Так, було. Неодноразово. Ну що ж, дякували за те, що наводимо порядок, за те, щоб всюди гарно, зелено, чисто. Слухайте, ну о третій годині ранку розпочинати роботу, ну це справжній подвиг. І ми дякуємо вам, Віра Миколаївна, і всім працівникам, хто робить нашу столицю чистою. Дякуємо і тобі, Ксюша. Нагадаю, з нами була Ксенія Безлюдна, яка розповіла про роботу столичних двірників. Ми ж, користуючись дійсно нагодою, ще раз вітаємо. Так, і дякуємо. Отже, з Ксюшою ми не прощаємося, а будемо чекати ще на її прямі включення. Ну, а ми рухаємося далі. Сьогодні, 5 червня, у народному календарі День Леонтія Огірочника. Зазвичай до цього дня закінчують посадку огірків. Якщо висадити їх пізніше, то вони просто вже не встигнуть дозріти. А ще наші предки помітили, якщо липа зацвіла до 22 червня, це на тепле сонячне літо і щедрий медозбір. А липи вже зацвіли, і я це бачила особисто, Влади. Все, Настю, якщо ти бачила, віримо тобі, літо буде теплим. А ось яким буде день 5 червня, дізнаємося в прогнозі ранку по-київськи. Сьогодні на заході України мінливо хмарно, проте опадів не передбачається. В день стовпчик термометра покаже плюс 27, а ввечері – 13 градусів тепла. У
північному регіоні без опадів. Температура повітря в день становитиме 25 градусів тепла, а ввечері – 12 градусів з плюсом. На сході нашої країни хмарно, можливий короткочасний дощ. Температура повітря в день зафіксується на позначці плюс 27, а ввечері знизиться до 16 градусів тепла. У південному регіоні хмарно, в день синоптики прогнозують дощ. Протягом дня повітря прогріється до 28 градусів тепла, а ввечері похолодніше – до 17 градусів з плюсом. У Києві сьогодні мінливо хмарно, однак без опадів. В день стовпчик термометру покаже плюс 24, а ввечері – 13 градусів тепла. Вони дивовижно пахнуть, мають неперевершений смак і славляться по всьому світу. А ще можуть стати відмінним замінником традиційному шашлику – ковбаски гриль. До речі, батьківщиною цієї страви вважається Німеччина. Там до ковбасок особливе ставлення і досить популярним вважаються білі ковбаски. І такий колір вони мають аж ніяк не через хімічні домішки. Їхній день народження відзначають 22 лютого, а батьком вважається Зеп Мозер. Існує цікава історія їхнього виникнення. Одного разу Мозеру нічого було подати на сніданок гостям. Господар не розгубився і приготував оригінальну страву – ковбаски з телячого фаршу, свинини і прянощів. Нині існує безліч видів ковбасок і, певно, стільки ж способів їх приготування. А от як правильно обрати ковбаски гриль та як краще їх готувати, дізнаєтесь у наступному сюжеті. Зазвичай літньої пори у сезон свіжих овочів та фруктів м'ясні вироби у меню українців скромно відходять на ролі другого плану. Але не всі. Для деяких ковбасок наступає бенефіс. Ковбаски-гриль переживають нині свої хвилини слави. Бо яке ж літо без пікніка і який пікнік без смажених ковбасок. На полицях магазинів ці м'ясні вироби представлені широким рядом. І всі поділяються на два види. Деякі ще треба обов'язково доготовувати, і ті, які трошечки підкопчені, їх можна вже зразу використовувати. Якщо виріб готується за ДСТУ, то у його складі використовується лише м'ясо, сало, нітрит натрію та спеції. Що ж до м'ясної складової, то вона в залежності від рецептури може різнитися. Це взагалі свиніна. В деякі продукти додають яловичину і в деякі курячину. Вибираючи покупку, подивіться на умови зберігання ковбасок в торгівельній мережі. Грилева група товару має відповідно зберігатися в температурному режимі від 0 до плюс 4. Коли майбутня смакота опинилася вже на вашій кухні, чи то пак галявині, то варто знати секрети її правильного приготування. Ковбаски ширшого діаметру потрібно понадрізати. Ми їх надрізали для того, щоб вийшовся красивий рисунок. Так як у нас, в принципі, сочне м'ясо використано, то лишній сок витече, ковбаса не надорветься, але вона залишиться по-прежньому сочною. Вузенькі ковбаски надрізати не потрібно, щоб вони не висушились під час смаження. Не останню роль грає і вугілля, на якому шкварчить смакота. Найголовніше – правильно розжечь костер. Подобрать лучше всего ветки или поленья фруктовых деревьев. Тогда вот эти вот эфирные масла, выделяемые при спаливании полен, они насытят особым таким ароматом, особым дымком эти колбаски. Термічна обробка повинна бути не надто тривалою. Приблизительно тонкие колбаски – это где-то 3-4 минуты с каждой стороны, если правильный жар. И толстые колбаски – 5-6 минут с каждой стороны. Подавати, стікаючи жиром приправлені фруктовим димком, ковбаски варто лише з зеленню та овочами. Соуси будуть зайвими. Насолоджуйтесь смаком справжнього літа. Тож, поснідали, а ті, хто снідують просто зараз, бажаємо смачного, тепер варто і спланувати день на сьогодні. Ось, Влада, ти часто ходиш до кінотеатрів? Ну, сьогодні, часто когось водиш? Сьогодні я точно не знаю. Не піду, а в останній, напевно, був, не знаю,
Ого, десь місяць, а то й більше. Не пам'ятаю, якщо чесно. А можеш взагалі сказати, ну, хоча б приблизно, скільки фільмів ти подивився протягом свого життя? Я розумію, що це складно порахувати, але так, ну, приблизно. Слухай, ну, не знаю, але ось якщо брати останніх півроку, ну, не досить багато. Ну, не тільки в кінотеатрі, ну, 10, але взагалі. А, взагалі, так, за все ну, життя. В кінотеатрі, а слухай, ну, не знаю, ну, мабуть, там, ну, можливо, там тисячу. Можливо. Я не знаю, це складно порахувати досить. Ну, у кожному разі, в будь-якому разі, я вважаю, що до рекорду тобі ще дуже далеко, тому що один американець, якого вважають найяскравішим кіноманом, звати його Гвайман Г'юз, цей чоловік, починаючи із 1953 року, тобто відтоді, коли вперше відвідав кінотеатр, переглянув 22 990 фільмів. На це йому знадобилося 44 роки. Поповнити власну колекцію приглянутих фільмів ви зможете просто сьогодні, завітавши до кінотеатру «Кінопанорама». Там відбудеться прем'єра стрічки «Відторгнення. Битва за Україну». В основі картини події березня-травня 2014 року на Донбасі до старту активної фази АТО. Початок сеансу о 19-й, вхід вільний за попередньою реєстрацією. А ось на території НСК «Олімпійський» стартує український ярмарок під девізом «Найкраща країна – наша Україна». На ярмарку можна буде придбати будь-які товари від провідних вітчизняних виробників, а ще взяти участь у різноманітних конкурсах та виграти цінні призи. Також організатори обіцяють насичену культурну програму та зону зі смачною вуличною їжею. Відкривається ярмарок об 11-й годині ранку і триватиме до неділі 7 червня. Вхід вільний. У клубі «Caribbean Club» відбудеться довгоочікуваний сольний концерт українського гурту «Зев'йо». Це ті самі «Зев'йо», що збирали клуби та зривали овації. Це справжні динозаври української сцени, що створюють музику з 1991 року. Їхні пісні актуальні і цікаві досі. У програмі концерту вже давно улюблені хіти та нові композиції. Початок заходу о 20-й, вартість квитків від 100 гривень. Аби відпочити від душі та посміятися, приходьте сьогодні о 19-й до Палацу Україна. На його сцені трупа театру на Подолі покаже комедію про жіноче щастя. Вистава «Звідки беруться діти» розповідає про вісьмох жінок, котрі волею долі познайомилися у провінційному пологовому будинку. Які перипетії чекають на майбутніх мам, дізнаєтеся сьогодні о 19-й, якщо завітаєте до Палацу Україна. Вартість квитків від 100 до 150 гривень. Україна з давніх давен славилася меценатами. Можна згадати чимало родин, котрі свої статки витрачали на розвиток вітчизняної науки, культури, медицини. Взяти хоча б Терещенків, Ханенків, Бродських. А я б обов'язково ще згадала і про Тарновських, чий родовий маєток розташовується на Чернігівщині у селі Качанівка. Члени цієї родини витрачали чималі кошти на розвиток української культури. Відтак зробили пожертви на спорудження пам'ятників Богдану Хмельницькому у Києві та Івану Котляревському в Полтаві. Також вони підтримували молодих митців, які повсякчас гостювали у розкішній садибі. Нині у маєтку Тарновських гостей також вистачає, адже на його території розташовується національний історико-культурний заповідник Качанівка, котрий увійшов до рейтингу 7 чудес України в номінації «Палаци». Ну, а оскільки сьогодні п'ятниця, то вже можете сміливо планувати подорож до Качанівки на вихідні. Аби зацікавити вас іще більше, пропонуємо здійснити мандрівку наразі віртуально. Національний історико-культурний заповідник Качанівка розкинувся на південно-західній околиці села. Сьогодні це єдина садиба України, котра збереглася в комплексі. До нього входять палацовий ансамбль та парк. Їхня історія розпочинається у середині 18 століття. Найвідомішими господарями Качанівки була родина Тарновських – нащадки знаного козацького роду. Саме за їхнього панування садиба набула свого сучасного вигляду, а ще стала меккою для численних митців. У Качанівському альбомі для гостей автографи залишили Пантелеймон Куліш, Михайло Максимович, Микола Гоголь, Ганна Барвінок, Михайло Врубель. Усі вони були вражені красою навколишньої природи, а надто палацом. Палац насправді дуже великий, з обох боків до нього прибудовані флігелі. Один із них завершується водонапірною вежею, щоправда, її звели вже в 90-х роках 19-го століття, але не архітектурою єдиною. Подейкують, що в палаці мешкає справжнісінький привид, але чи справді це так? Ходімо перевіримо.
З'явився привид ще в минулому столітті, саме тоді, коли споруда переживала не найкращі свої часи. Місцеві мешканці кажуть, що фігура в довгому сірому плащі виходить з темряви і йде в нікуди. Мовляв, це один із колишніх господарів, занепокоєний сучасним станом своєї домівки. Якщо ж ви не поціновувач історій містичних, то Качанівка має для вас історію романтичну. Наступний господар садиби, цукрозаводчик Павло Харитоненко, мав доньку Олену. Першим її чоловіком був князь Урусов. І ось одного разу, повернувшись додому, він застав у садибі коханця своєї дружини і викликав його на дуель. На щастя, дуель була безкровною. Після дуелі було розлучення, воно обійшлося Харитоненку в 1 мільйон карбованців. І ось коли Харитоненко вдруге віддавав доньку заміж, алею довжиною в 450 метрів від палацу до садибної церкви посипали цукром для того, щоб життя у молодих було солодким. Щасливе подружжя стало останніми господарями Качанівки. За їхнього хазяйнування маєток процвітав. Тут були і бібліотека, і картинна галерея. А на гостину, як і раніше, приїжджали відомі митці, майстри пензля та майстри слова. Що ж, продовжуємо наш бадьорий ранок по-київськи. Ось, Ладе, читаючи різноманітні видання, я не раз і навіть не два дізнавалася про те, що саме українці були винахідниками багатьох речей, без яких сьогодні неможливо уявити сучасний світ. Не можу не погодитися. Наприклад, мій земляк Сергій Корольов, під чиїм керівництвом була створена ракета, яка вивела на орбіту перший штучний супутник нашої планети. Саме команда українського конструктора 1961 року запустила в небо перший космічний корабель, який забрав людину в глибини космосу. На борту перебував Юрій Гагарін. Без цих досягнень у нас досі не було б ні супутникового телебачення, ні навігації. А ще варто згадати про Олександра Кудашева, який 5 червня 1910 року у Києві здійснив перший у тодішній Російській імперії політ на літаку вітчизняної конструкції. Він же, до речі, був і творцем цього літака. Нескладно здогадатися, що того дня про це і про цю історію писали всі вітчизняні ЗМІ, про що пишуть українські видання. Нині розповімо за мить. Отже, ухвалений парламентом закон про внесення змін до закону про організацію оборонного планування коментує День. Газета роз'яснює, що метою прийняття цього закону є вдосконалення системи оборонного планування у Збройних силах України та інших військових формуваннях. Держава намагається не просто оптимізувати, а й окреслити основні напрямки еволюції сил оборони – від озброєння до інших складових сектору безпеки. Про те, які іще закони необхідно прийняти для реформування сектору безпеки, знають оглядачі видання «День». Як самі фахівці оцінюють реформування в медичній галузі, пише «Комсомольська правда в Україні». За інформацією газети, вже з нового року медикам збираються змінити принцип оплати праці. Чим більше пацієнтів, тим більше грошей. Самі лікарі зізнаються, що запитань до Міністерства охорони здоров'я багато, адже чітких роз'яснень щодо реформ у системі оплати вони не отримали. Отже, чи поліпшать новації становище лікарів, читайте на сторінках «Комсомольської правди». А ось газета UA пропонує добірку раритетних фотографій про те, як виглядав Київ на початку 1950-х років. Усі світлини авторства Семена Фрідлянда, фотографа, котрий свого часу працював у журналі «Аганюк» та агенції «Союз Фото». Отже, хочете поринути в атмосферу української столиці середини минулого століття? Заходьте на сайт «Газета.UA». Дякуємо, що залишаєтеся на хвилі помаранчевого настрою разом із ранком по-київськи. Це був лише початок, і в наступні 2 години маємо для вас ще багато цікавої інформації. Зокрема, найближчим часом ви дізнаєтеся про… Про те, чому напередодні ввечері станція метро «Вокзальна» була зачинена на вхід. Про це наживо нам розповість Наталя Макогон, начальник прес-служби Київського метрополітену. Ксенія Безлюдна порелаксує у парку Шевченка. Утім, не про відпустку розповідатиме, а про регулярні заняття йогою. Чи вдасться Ксюші сісти в позу лотоса? Дізнаємося із прямого включення. Наприкінці цієї години Наталя Гончарова, виконуюча обов'язки директора комунального підприємства «Київреклама», розповість, як у столиці борються із несанкціонованою рекламою. Отже, заварюйте каву або чай, смачно снідайте і не перемикайте улюблений телеканал. Доброго
Доброго ранку. Не втомлюємося повторювати ми з Владом. Нагадую, у нас сьогодні п'ятниця, улюблений день тижня для багатьох, тож не варто гаяти час даремно. Швиденько прокидайтеся, а ми поки поінформуємо вас про головні новини. Отже, Віталій Кличко закликав організаторів не проводити марш рівності. Про це йдеться у заяві прес-служби КМДА. За словами очільника міста, зараз не час проводити заходи, які викликають неоднозначне сприйняття у суспільстві. Водночас Віталій Кличко підкреслив, що в столиці кожний має право на вільне висловлення своїх думок. Проте і в мирний час марш рівності викликав обурення і проходив з бійками та протистояннями. Саме тому Віталій Кличко закликав організаторів не проводити подібну акцію, йдеться у повідомленні. На сайті Київської міської державної адміністрації опублікують штатні розписи та положення усіх структурних підрозділів. Відповідне розпорядження підписав міський голова Віталій Кличко, тож відтепер офіційний інтернет-портал міститиме основну інформацію щодо діяльності департаментів та біографічні довідки керівників та заступників підрозділів. Крім того, там можна буде знайти оголошення про результати торгів, повідомлення про акцент пропозицій конкурсних торгів та інше. Тож на сайті можна знайти усі необхідні документи у відкритому доступі. Рухаємося далі. У столиці цьогоріч збільшили фінансування дитячого оздоровлення та літнього відпочинку. Зокрема, до таборів планують відправити майже 7 тисяч дітей-пільговиків та малечі, чиї батьки брали участь в антитерористичній операції. Деталі у наступному сюжеті. Цьогоріч на літню оздоровчу кампанію столиця виходить з бюджетом кращим, ніж торік. На дітей-пільговиків тут знайшли 27 мільйонів гривень. Близько 7 тисяч дітей у нас заплановано оздоровити, а також надати їм послуги з відпочинку у таборах Київської, Львівської, Закарпатської, Миколаївської, можливо, Одеської областей. Відпочиватимуть за бюджетні кошти і маленькі кияни, батьки яких постраждали або воюють в зоні проведення АТО. На це додатково мають 2 мільйони гривень. Забрати на літо таких дітей пропонують і за кордоном. Італія 50 діток приймає, Хорватія готова 45 прийняти, Закопане, Польща 30 дітей, Німеччина. От буквально сьогодні отримала інформацію, що у липні готові прийняти 3 хлопчиків. Саме футбольний клуб «Баварія» готовий прийняти і навіть запросити їх на тренування. З початку червня запрацювали в столиці й пришкільні табори. Там вже відпочиває понад 5 тисяч дітей. Вартість путівки – 550 гривень 62 копійки. Це на 18 днів. У нас у всіх таборах є діти пільгових категорій. Це понад 280 дітей пільгових категорій, які отримали безоплатні путівки. На базах цих таборів не тільки відкрили для дітлахів і мовні курси. Діти туди приходять взагалі безкоштовно на 1-2 години і здобувають мовну практику. Вони спілкуються або з носіями мови, або з учителями. Відповідно, ми залучили волонтерів, вчителів і студентів. Таких мовних таборів ми відкрили 21. Мовні табори відвідують 1600 учнів. Тут пропонують підтягнути або повчити англійську, німецьку, французьку, іспанську мови та іврит. Наталя Сарданова, Сергій Савчук, телеканал «Київ». У колонній залі Київської міської державної адміністрації відбудеться акція «Дитина понад усе». Про це повідомляє прес-служба КМДА. Організовують свято з метою підтримки духовного та морального розвитку підростаючого покоління, формування єдності і любові один до одного, а також створення образу здорової молоді та сім'ї. Йдеться у повідомленні. І до новин спорту. Команда «Динамо Київ» виграла Кубок України, примігши донецький «Шахтар». Футбольний матч напередодні пройшов на стадіоні «Олімпійський» у столиці. Згідно з інформацією, протягом 2 таймів рахунок так і не був відкритий. Тому арбітри призначили серію додаткових пенальтів. У результаті з рахунком 5-4 «Динамо» стало володарем Кубка України. Відомо, що зустріч не минула без пригод. Перед церемонією нагородження фанати масово вибігли на поле стадіону, зруйнувавши при цьому ворота. Лише через деякий час вдалося встановити порядок та продовжити захід. Напередодні ввечері у столичному метрополітені було на деякий час зачинено на вхід станцію вокзальна, що викликало занепокоєння серед киян та гостей міста. Адже ця станція – одна з найбільших завантажених у столиці. Що стало причиною закриття, наживо дізнаємося у Наталії Макугон, начальника прес-служби Київського метрополітену. Пані Наталко, доброго ранку. Добрий ранок. Отже, напередодні ввечері станція вокзальна була зачинена на вхід. Які причини? Так, справді, майже годину не працювала на станції, і, на превеликий жаль, це фактично година пік, тому людей зібралося чимало. Причина достатньо банальна – це потрапляння стороннього предмету між східцями, що спричинило поломку ескалатора, і цей ескалатор ремонтувався, ну,
фактично всю ніч для того, щоб сьогодні вже станція працювала в звичайному режимі. Вчора ми доклали всіх зусиль, щоб вже за годину ми могли ескалатор один спускати людей, іншим ескалатором піднімати людей, хоча б в обмеженому режимі станція, щоб працювала, тому що ми розуміємо всю важливість вокзальної. І ще раз, в зв'язку з цією ситуацією, дуже просимо пасажирів тримати свої речі при собі, не їздити з візками, тому що всі ці речі, і дуже обережно поводитись на ескалаторі. Тому що підбори, візки, минулого разу у нас на Шулявці були виявлені, коли зламався ескалатор, ножі, хтось віз кудись, напевно, якісь ножі, і потім ми їх 4 вийняли, через що люди йшли пішки, фактично теж майже годину на Шулявці. Тому дуже прохання до пасажирів теж бути обачними, особливо на ескалаторах на таких важливих станціях, як вокзальна, як Шулявська, як, теж, наприклад, там Лісова, хоч там і маленькі ескалатори. Пані Наталко, хотілося б уточнити, ось це потрапляння стороннього предмета до ескалатора, це вина якогось з пасажирів? Попередньо так. Скоріше за все, це був візочок з якогось з пасажирів. Там скоба візочка потрапила і... довелося замінювати частину полотна сходинок. Ну що ж, дякуємо вам, пані Наталко. Причини закриття на вхід станції «Вокзальна», яке відбулося напередодні ввечері, ми дізналися від Наталії Макугон, начальника прес-служби Київського метрополітену. От вкотре переконуюся, що Київ по праву вважається найспортивнішим містом України. Адже у нас відбуваються чемпіонати європейських та світових рівнів. Десятки внутрішніх змагань ось напередодні Кубок України грали. І ще не менш головна річ – розвивається масовий спорт, котрий доступний кожному. Тепер позайматися і повеселитися можна і в центрі столиці щосуботи та щонеділі з 12.00 до 20.00 на Хрещатику від вулиці Прорізної до вулиці Богдана Хмельницького відбуватиметься спортивно-розважальний захід «ФАНАП». Так би мовити, танцювальна зарядка. І відбуватиметься вона щотижня до 1 листопада 2015 року. Утім, кожен може собі обрати інше місце та інший вид спорту. Приміром, у парку імені Тараса Шевченка щоранку приходять охочі робити зарядку. До ранкового релаксу долучилася і наша Ксенія Безлюдна. Ксюша, доброго ранку. Ще раз тобі, чи багато людей починають свій ранок, займаючись спортивними вправами в парку? Доброго ранку, ще раз вітаю вас з парку Тараса Григоровича Шевченка. І от я тут пішла і побачила, дуже зацікавило мені ось тут час побачити, якщо ви зараз бачите, вони роблять ранкову зарядку. І поруч зі мною знаходиться тренер Наталія. Доброго ранку, скажіть, будь ласка, як правильно називається цей вид зарядки? Доброе утро, студія. Это outdoor фітнес, уличний, так називаємо, фітнес на свіжому воздухі, який... Як правило, чим відрізняється від того фітнесу, який ми звикли бачити у приміщеннях? Для чого він і скільки він може тривати така зарядка? Ми займаємося ежедневно, зарядка длится около 45 минут. С утра, потому что это дает нам заряд бодрости на целый день, свежий воздух. Мы насыщаемся кислородом, получаем заряд энергии на весь день, какие-то положительные эмоции и готовим свое тело к летнему сезону. А які вправи ви робите? Скажіть, будь ласка, які навантажені, пане, на які групи мишці? На всі групи мишці. Це функціональна тренування, яка включає себе кардіонагрузку і силові упражнення, які дозволяють нам і теряти якісь необхідності, і приводити мишці в тонус, добре себе чувствувати, дозволяють вносливість, гідкість, всі можливі фізичні качества. А з чого починаєте ви? Покажіть нам, будь ласка, ви розпочинаєте з якої частини тіла? Ми починаємо з розмінки. Ми розмінаємо шею, ми розмінаємо всі сустави. Ксюшечка, давай ти роби розминку, будемо дивитися. Настя, будемо разом дивитися, що потрібно робити? Хорошо. Показуйте базові вправи для всіх киян, хто зараз прокидається, нехай разом із вами роблять зарядку. Ну скажи, будь ласка, розпочинаємо, як правило, з голови? Ні. Звісно, ми завжди починаємо з голови, йдемо знизу вверх. Прогреваем все мышцы, после этого идет интенсивная кардио-тренировочка такая уже на выносливость. Готовы присоединиться? Так. Что вы будете казать? Студія, декілька, буквально секунди, щоб комусь... Так, Ксюша, давай, поки все готується, нагадаємо нашим киянам, о котрій годині варто приходити на зарядку до парку Тараса Шевченка і чи безкоштовні ці заняття? Мы начинаем занятия в 7.30, понедельник, среда, пятница. Это занятие не безкоштовное.
якщо так зрозуміти, то це дуже легкі справи, тому я думаю, що кожен охочий, хто захоче, просто може виходити у будь-який парк, де поруч з нашими під'їздами, з нашими домами, виходити і просто робити ось такі вправи, тому що повітря свіже і зарядка – це дуже корисно. Я вже побачила і теж захотіла. Ксюша, залишаємо, роби зарядку. Дякуємо тобі, продовжуй робити зарядку. Можливо, приїдеш і нам розповісти, як правильно. Прави покаже нам якісь Ксюша. Буде наша Ксюша нашим фітнес-тренером. Ксюшенька, дякуємо тобі за ранкову зарядку, за ранкові вправи. Я нагадаю, наша Ксюша Безлюдна розповіла про ранкові вправи в парку Шевченка на свіжому повітрі, на сонечку. Ех, літо-літо. Продовжуємо. На французьких автобанах є неписане правило. Якщо ви обігнали автомобіль по лівому ряду, негайно перебудуйтеся вправо, давши можливість заднім машинам обігнати вас. Перебудовуватись треба якомога швидше. Інакше який-небудь нащадок Наполеона прилаштується до вашої машини впритул і буде слідувати так, поки ви не підете праворуч. Дивні вони, ці французи. Повірте, він не хоче вас покарати. Ну, хіба що трошки. Це для них звичайна реакція на таку поведінку. Але здали б вони у київському заторі, оце б було для них таке найкраще покарання. Ну, а для того, аби наші глядачі, аби кияни сьогодні у заторах не стояли, Ранок по-київськи, як завжди, має для вас найактуальнішу інформацію щодо того, яка наразі ситуація на столичних автошляхах та на столичних переправах. Влада, розповідай. Так, ну що ж, можу сказати, що на дорогах Києва зараз вільно, нульвалі показують нам Яндекс.Мапи. Єдине, що розповім, де можна дійсно втратити трішки часу. Отже, будьте уважними, якщо рухатиметесь проспектом Перемоги, зараз там можна дійсно трішки затриматись, так само, як і на вулиці Червоногвардійській. Не надто поспішає Кловський у звіз, так само можна втратити час на вулиці Тарасівській та Володимирській. Залізничне шосе, якщо брали цей маршрут від вулиці Кіквідзе до бульвару Дружби Народів, там теж можна трішки затриматись, так само, як і на вулиці Фрунзе. І ще можна втратити часу на проспекті Науки, вулиці Анни Ахматової та вулиці Голосіївській. Поглянемо, як рухаються наші столичні переправи, як рухаються мости. Щодо вулиць, це були основні ускладнення на цю годину. Отже, мости рухаються. Міст метро і міст Патона взагалі ідеально 0 балів як на правий, так і на лівий берег. Зараз найбільш навантажена на правий берег – це Південний міст, 2 бали. На лівий берег – 0 балів взагалі вільно. Московський міст теж рухається чудово як на правий, так і на лівий берег. Ось така ситуація на столичних автошляхах. Спокійно можна вирушати на роботу, у своїх справах і не турбуватися за те, аби втратити час у заторах. Свій відомий роман «Антиутопію» 451 градус за Фаренгейтом Рей Бредбері написав у 1953 році. Утім, озвучені в ньому проблеми стали актуальні тільки на початку 21-го століття. Американського фантаста насторожувало, що люди поступово віддаляються один від одного, позбавляючи себе живого спілкування. У своєму творі він пише про телевізійну стіну, за допомогою якої герої спілкуються, перебуваючи на величезній відстані один від одного. І вже у 2004 році винахідники Facebook назвали стіною комунікаційний вузол для надсилання та отримання повідомлень. Отже, виходить, що таким чином Рей Бредбері передбачив появу соціальних мереж. Прогноз від зірок у ранку по-київськи віщує не гірше за Рея Бредбері, тож гороскоп в нашому ефірі вже за мить. Овни, на вас сьогодні чекає приємний сюрприз. Доля може вас здивувати. Просто дозвольте їй це зробити. І все, що відбувається у вашому житті, сприймайте з вдячністю. Тільці, нині ви впораєтеся зі справою, яка здавалася вам занадто складною і заплутаною. Намагайтеся сьогодні розібратися зі складною життєвою ситуацією. Ви обов'язково знайдете вихід. Близнюки, сьогодні зорі не радять занадто перебільшувати свої можливості і шанси. Зухвала і надмірно самовпевнена поведінка може викликати у інших роздратування. Раки, вам слід налаштувати себе на позитив, який мимоволі передаватиметься людям, що вас оточують. Не варто наполягати на своїй думці, будьте поступливішими. Леви, на вас чекає чудовий день, коли мрії втілюються в реальність. З вами залишиться той, хто вам відданий і хто вас дійсно любить. Очікуйте на фінансові прибутки. Діви, небесні світила пророкують, що ви можете змінити своє життя на краще, тому наважуйтесь. Нині вам все буде до снаги. Терези, цього дня на вас очікує досить серйозна розмова, і ви маєте бути до неї готовими. Пам'ятайте, що не тільки ви маєте право на власну думку, будьте тактовними.
Скорпіони, не поспішайте сьогодні з підписанням документів. Відкладіть цю справу на потім. Тепер же ліпше поміркувати про можливі наслідки угод. Стрільці, цього дня пам'ятайте, що приймаючи рішення, ви берете на себе відповідальність за їх наслідки. Сьогодні варто бути обачними. Козероги, нині вам варто звернути увагу на спілкування із найближчим оточенням і особливо з колегами. Водолії, зірки радять ще раз переглянути свої плани і вирішити врешті, яким шляхом краще йти. Найімовірніше, ви вже на внутрішньому емоційному рівні вже визначилися. Риби, вам не варто сьогодні звертати увагу на плітки, однак саме час реабілітувати себе перед тими людьми, яких ви ненавмисно образили. Влада очищує столицю від незаконних рекламних конструкцій, котрі не тільки завдають збитків бюджету, а ще й спотворюють фасади будівель, заважають руху пішоходів і транспорту. Однак деякі підприємці продовжують нехтувати вимогами встановлення легальної реклами, переслідуючи виключно комерційні цілі. Як з ними борються та коли Київ очистять від зайвих рекламних конструкцій, поговоримо із виконуючою обов'язки директора комунального підприємства «Київреклама» Наталією Гончаровою. Пані Наталю, доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас у студію. Отже, скажіть, чи можна сказати, що Київ зараз дійсно перевантажений рекламою, і скільки взагалі незаконних рекламних носіїв наразі існує в Києві? Київ дійсно перенавантажений рекламою, рекламними носіями, які були накопичувались за останні роки дуже хаотично. І насправді сьогодні вже пропозиція далеко перевищує запит на ці носії. Кількість приблизно сказати ми можемо, але ми будемо опиратися вже на застарілі дані. Тому я хотіла трошечки вас попросити часу, щоб ми закінчили перевірку, інвентаризацію, яку ми зараз проводимо дуже активно, і вже дали вам нові дані. Якщо ж все-таки звернутися до старих застарілих даних, то десь самовільних конструкцій є всього-навсього кілька сотень, насправді, в Києві. Не дуже багато. Але точні дані я вам дам трошечки пізніше. І, власне, як наразі відбувається боротьба із несанкціонованою рекламою? Я так розумію, є декілька напрямків, і яким чином вони впроваджуються? Так, звичайно. По-перше, ми інспектуємо вулиці. Ми проводимо обстеження силами нашого комунального підприємства. Ми фіксуємо ці носії, які встановлено самовільно. Ми обов'язково заносимо їх до бази і ставимо на першочергові плани на демонтажі за допомогою нашого дозвільного органу, який направляє нам відповідний наказ. І згідно цього наказу ми виконуємо демонтажі цих конструкцій. Ну, ось якщо взяти, наприклад, за минулий тиждень, хоча б, скажімо, да, скільки було демонтовано? І взагалі, чи є якийсь план, скільки буде демонтовано ось в червні? За минулий тиждень це буде не показово. Я ліпше скажу вам, скільки було демонтовано за останній місяць. Угу. Так, а квітень теж не показовий, тому що він був неповний. Ми почали демонтажі, ми почали отримувати накази, виконувати демонтажі десь приблизно з 10 числа, з 10 квітня. Дуже багато випало днів на вихідні, на святкові вихідні. Але якщо брати навіть травень цілком, то 170 конструкцій було демонтовано тільки силами нашого комунального підприємства. Пані Наталія, дивіться, ми говоримо зараз з вами про несанкціоновану рекламу, але ще ж існує багато реклами, там білбордів, вивісок, які псують, можливо, історичні фасади, псують загальний вигляд міста. У цьому напрямку буде проводитися робота, аби ось Київ отримав фактично нове обличчя, аби ми знову побачили його чистим. Так, звичайно. Зараз реклама розміщується на підставі, я скажу, вона розміщення реклами регулюється кількома нормативними правовими актами. Насправді, ми зараз існуємо згідно до правил встановлення розміщення реклами, зовнішньої реклами в місті Києві і концепції діючі, і правила, і концепцію ми зараз переглядаємо, вони будуть модернізовані і будуть впроваджені в життя вже найближчим часом. Тому, звичайно, такі жахливі, скажімо, речі, як закриття фасадів історичних будівель, да, чи перенавантаження якимись рекламними носіями наземними на історичних вулицях, будуть, звичайно, зменшені в кількості і в об'ємі. Ну, я маю на увазі габарити таких рекламних конструкцій. А ось скажіть, ось коли демонтується, наприклад, рекламний носій, чи є опір з боку власника, і чи були випадки повторного встановлення на цих місцях знову ж таки рекламних носіїв?
Опір власника, насправді, ви знаєте, ми зустрічаємося, звичайно, ми стикаємося з такими випадками. Це може статися вже в момент самого демонтажу, коли люди там блокують, наприклад, під'їзд до рекламної конструкції, ставлять авто чи якось там викликають охорону і не дають підійти близько до об'єкту. Звичайно, такі випадки є, і ми знімаємо ролики, як правило, відеоролики викладаємо в YouTube, так що, будь ласка, можете переглядати, хто і як нам перешкоджає насправді. А встановлення повторно рекламних незаконних чи самовільних, скажімо так, самовільних конструкцій, звичайно, на жаль, випадки такі є. А ось ці оператори, які працюють згідно із законом, вони допомагають вам боротися зі своїми нелегальними конкурентами, скажімо так? Так, звичайно. Нелегальні конкуренти насправді перешкоджають нормальному розвитку ринку зовнішньої реклами. Тому оператори, основні оператори, які є законослухняні, так, і вони володіють великими сітками законних конструкцій, вони розуміють, наскільки важливо нам допомогти в боротьбі з самовільними конструкціями. Це їм вигідно, правильно? Так, так, звичайно, тому що їм важливо і регулювати і цінову політику, якось її втримувати на якомусь рівні. Це можливо, і вони нам всіляко допомагають, і навіть зараз, вже в рамках нашого діалогу з власниками таких великих сіток рекламних конструкцій, завдяки нашим домовленостям, оператори самі знімають ті конструкції, дозволи на які закінчилися вже і втратили чинність, і конструкції стали теж незаконними, так? Вони самі їх знімають. Маркування незаконних рекламних носіїв спеціальними стікерами. Цікава, незвичайна, так би мовити, і новація. Як взагалі прийшла ідея? Наскільки дієвий цей метод? Розкажіть ось більше про нього. Ідея не нова, насправді. Вже таке запроваджувала раніше міська влада. І зараз, так як ми за дорученням нашого мера Віталія Кличка, ми робимо дуже... Ми приймаємо ефективні і оперативні міри по боротьбі з нелегальною рекламою. Ми вирішили, що такий метод нам дозволить побороти швидше незаконну рекламу. Маркування насправді допомагає виявити і показати загалу нелегальні конструкції. Люди, які небайдужі громадяни, вони можуть звернутися до нашого віконця на нашому сайті «Я інспектор», занести дані про щойно встановлену конструкцію, якщо вона нелегальна, ми обов'язково реагуємо, маркуємо. Таким чином ми допомагаємо, і люди нам допомагають в боротьбі з нелегальною рекламою. І власники таких конструкцій насправді вже втрачають багато шансів, втрачають її продати, реалізувати. А ось ви сказали, що люди допомагають. Яким чином містянам краще, точніше, яким чином вони можуть зрозуміти, що це нелегальна саме встановлена реклама? Точно. І яким чином ось відрізнити, так? Легально встановлений борт від нелегального? Насправді, ми дуже важко, але поступово до цього йшли. Ми запустили наш сайт «Київреклама», «Київ.ua». І я закликаю всіх громадян, будь ласка, звертайтеся до нас, звертайтеся до цього сайту. На сайті опублікована база даних. Тобто база рекламних конструкцій, законних конструкцій, які є у місті Києві. Якщо в цій базі не знаходиться та конструкція, яка з'явилась у вас зранку під вікном, до неї виникають питання. Заносьте дані, ми перевіримо, обов'язково приймемо міри. Тобто ці дані заносяться в базу, там, де написано «Я інспектор», так? Так, так. Саме туди. Як щодо соціальних мереж, чи є сторінки у вас там? Так, я зроблю малесеньку поправочку щодо нашого сайту. Насправді, ми його тільки запустили, і він ще в стані доробки, тобто ми будемо його... Ще вдосконалювати. Так, вдосконалювати. Так, воно, можливо, що це віконце неактивне, але тільки тому, що воно доробляється десь буквально там найближчі дні, воно вже буде функціонувати. Пані Наталі, таке питання. Цікаво, чи послуговуєтеся досвідом іноземних колег? Можливо, десь за кордоном у Європі, в Америці є якісь цікаві випадки, як борються з несанкціонованою рекламою? Вони вже давно це все подолано, насправді, і в них таких проблем не існує. А ми до цього йдемо, впевнено і рішуче. Ну, ось ви зазначили про багато змін. Як щодо співпраці ось дійсно з власниками рекламних щитів, коли вони відчують такі вже серйозні зміни в тому, як буде налагоджуватися діалог саме з ними?
Насправді, наше комунальне підприємство зараз знаходиться в стані реформування. Угу. І я сподіваюся, що дуже скоро, вже найближчі місяці, всі власники рекламних засобів зможуть відчути ефективність цих перемін. Ми йдемо до електронного документу обороту, ми спрощуємо процедуру видачі дозволів, ми її спрощуємо і в обсязі часу, і в обсязі опцій, які потрібно було людині виконувати до сих пір, щоб узаконити свій рекламний носій. Пані Наталі, ми дуже дякуємо за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Чекатимемо на вас у студії «Ранку по Київській» ще, коли ви вже прийдете з остаточними результатами. Я ж нагадаю про боротьбу з незаконною рекламою у столиці та легальними умовами ведення цього бізнесу. Ми говорили із Наталією Гончаровою, виконуючою обов'язки директора комунального підприємства «Київреклама». Ну що ж, і просто вже за ми зустрічайте у студії «Ранку по Київській» Юлію Боднар. Вона готова поділитися добіркою найсвіжішої інформації. Все, що сталося в Україні до 8 ранку, уже зараз. Президент Петро Порошенко виступив перед народними депутатами зі зверненням про внутрішнє і зовнішнє становище країни. На початку промови Петро Порошенко зробив акцент на беззаперечних здобутках нашої країни за рік. Зокрема, на східних рубежах була зупинена найсильніша армія континенту. Вперше за історію незалежності Україна зіскочила з російської газової голки. Завдяки реформі Збройних сил вдалося вийти на максимальний рівень обороноздатності. А зусилля наших дипломатів забезпечили підтримку Україні у всьому світі. Президент звернув увагу на те, що масштабна допомога міжнародних фінансових організацій, насамперед з боку МВФ, і рішучі заходи всіх гілок влади, зокрема непопулярні реформи, дозволили уникнути дефолту. Реформи ще не на фініші, але вже й не на старті. Зміни і напрацювання відчутні здебільшого для експертів та учасників самого процесу. До кінця року перші зміни мають стати, обов'язково мають стати помітними для всього суспільства. Ми лише на стадії зведення фундаменту реформ. Але я так само, як і всі, незадоволений темпами і прискорюю процеси. Як тільки може президент це робити в умовах парламентсько-президентської республіки. Що мене турбує особисто і що найбільше дратує суспільство? Корупція і боротьба з нею. Президент наголосив, що сьогодні спільним завданням є подвоїти і потроїти зусилля задля змін в Україні, адже терпіння людей не безкінечне. Парламент повинен прийняти 8 законів задля завершення програми фінансово-економічної стабілізації. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Йдеться про документи, підписані між Україною та Світовим банком та Україною і МВФ. Також глава уряду повідомив, що протягом 3 тижнів він відвідає усі міністерства, щоб разом з міністрами визначити завдання, які мають бути реалізовані до вересня. Обговорили на засіданні і вибори до місцевих органів влади, які мають відбутись уже восени. Арсеній Яценюк наголосив на тому, аби всі політичні сили вже зараз прийняли рішення про формат проведення виборів. Пропоную, щоб політичні сили, в тому числі інші політичні сили, учасники коаліції, вже зараз розпочали консультації по тому, яким чином ми йдемо на вибори, кого висуваємо. Швидко необхідно прийняти новий закон про відкриті списки і забезпечити прозорість демократичних виборів. Кабмін намагатиметься підняти зарплати і пенсії у другій половині цього року. Як повідомив журналістам міністр соцполітики Павло Розенко, після засідання Кабінету міністрів уряд може прийняти рішення про індексацію зарплати пенсії у відповідності з фінансово-економічними показниками першого півріччя поточного року. Розенко зазначив, що реальну картину дасть стан економіки в першому півріччі. Ситуацію проаналізують і за наявності додаткових коштів буде зроблено все, щоб підвищити рівень життя в Україні. Україна за рік піднялася на 20 позицій у рейтингу інвестиційної привабливості. Такі дані визначила група International Business за 2015 рік. Наразі Україна розташовується на 89-му місці і входить до переліку країн, що показали найкраще зростання за рік, на рівні з Білоруссю і Латвією. Так, минулого року наша країна займала 109-те місце. Цьогоріч рейтинг очолили Швейцарія, Сінгапур і Гонконг. Індекс формується на підставі трьох основних показників – економічних, політичних і соціальних. Культурних.
Пентагон обговорить із союзниками заходи протидії російському військовому втручанню в Україну. Сьогодні міністр оборони США Ештон Картер проведе закриту зустріч з генералами та послами ЄС у штаб-квартирі Європейського командування, щоб проаналізувати, наскільки ефективні діючі санкції Євросоюзу і США проти Російської Федерації. Також планується обговорити стратегію НАТО щодо стримування подальшого військового втручання Кремля в Україну, повідомляє «Голос Америки». Напрямок руху із суцільних ям тепер став дорогою. Перша черга реконструкції вулиці Газопровідної завершена. Автомобілі рухаються по 4 смугах замість 2, а вздовж вулиці встановили майже 50 ліхтарів. Заклали шляховики і нові тротуари. Втім, поки що пішохідні доріжки готові не повністю. Асфальтувати тротуари почнуть з наступного тижня. Тоді ж відновлять і інші роботи на газопровідній. Сьогодні там укладено вже 45 тисяч квадратних метрів нижнього шару покриття. Найближчим часом буде укладено 11 тисяч квадратних метрів тротуарів. До речі, тротуари – це нова річ, яка там з'являється. Тротуарів там не було. Раз нормальна дорога є, і люди тут дуже багато. Дачників, на кладбище. Тротуар повинен бути. А як же без тротуару? По дорогі йти, так машина зіб'є. Це дуже добре за останні роки. Молодці, класно зробили. Найкращу концепцію облаштування Майдану Незалежності з меморіалізацією подій Революції Гідності визначать наприкінці червня. Про це повідомили у прес-службі Департаменту містобудування та архітектури. Відзначається, що до 25 червня на Майдані Незалежності проходить виставка проєктів «Територія Гідності». Після того, як журі обере найкращі, пройдуть їх публічні обговорення. Зазначу, міжнародний відкритий конкурс «Територія гідності» був оголошений минулого року. Для участі у ньому було подано майже 500 заявок з 40 країн світу. Рівень безпеки столичних пляжів показуватимуть прапорцями для того, щоб кияни одразу могли зрозуміти, можна купатись чи ні. Зелений означатиме, що можна і купатись, і засмагати. Жовтий, що дозволяється перебувати на піску, а червоний, що пляж закритий. Про це повідомив генеральний директор КП «Плесо» Денис Пікалов. Також, за його словами, на пляжах, де дозволено купатися, облаштують нові рятувальні вишки та встановлять чергування належної кількості рятувальників. До роботи залучатимуть і волонтерів. Окрім цього, на пляжах встановлять нові душові. Їх увімкнуть вже на цьому тижні. Денис Пікалов також розповів, що незабаром на столичних пляжах запрацює і безкоштовний Wi-Fi. Наразі його тестують на пляжі Венеція. Такими були новини у мене. Ну а далі інформаційну естафету уже готові підхопити Влад та Настя. Юлічка, традиційно тобі дякуємо, не будемо тебе затримувати. Але чекаємо тебе з добіркою найсвіжішої інформації вже менше, ніж за годинку. Ну, а ми з Владом з великим задоволенням продовжуємо ефір найбадьорішого ранку. І найближчим часом ви дізнаєтеся про погодні рекорди 20-го століття. Також розповімо про мінерал, котрий називають каменем сонця, його магічні та лікувальні властивості і, звісно, про прикраси, виготовлені із бурштину. Цю тему продовжимо з нашою гостею Іриною Зербай та заступником директора з наукової роботи Національного музею історії Латвії. Та дізнаємося всі деталі виставки, котра вже завтра відкриється в музеї історії міста Києва. Традиційно буде неймовірно цікаво, отож перемикати не радимо. Ну що ж, і продовжуємо ефір ранку по-київськи з добірки актуальної інформації. Виділено кошти на реконструкцію Бортницької станції аерації. Про це повідомили в прес-службі Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. За інформацією, проєкт постанови Кабінету міністрів передбачає надання Державному фонду охорони навколишнього середовища 80,5 мільйонів гривень на будівництво 5-го корпусу комплексу першої черги, йдеться в повідомленні. Про головні новини говоримо і далі. Відтак, Верховна Рада дозволила перебування миротворців на території України. Відповідне рішення опубліковане на офіційному сайті парламенту України. За інформацією, цей документ розроблено згідно з указом Петра Порошенка щодо розгортання в нашій країні міжнародної операції з підтримки миру та безпеки. Закон має забезпечити прискорення нормалізації ситуації, відновлення порядку та життєдіяльності громадян у населених пунктах у зоні проведення антитерористичної операції. Окрім того, законопроєкт передбачає заборону на знаходження в Україні підрозділів Збройних сил держав-агресорів, йдеться у повідомленні. Верховна Рада ратифікувала меморандум про взаєморозуміння між Україною та Європейським поліцейським офісом щодо встановлення захищеної лінії зв'язку. Відповідне рішення опубліковано на офіційному сайті відомства. Згідно з інформацією, угода передбачає встановлення в національному контактному пункті
захищено каналу зв'язку Сієна між Україною та Європолом, а також обмін інформацією і персональними даними, якщо це стосується конкретних кримінальних розслідувань. І до новин столичних. Київський міський голова Віталій Кличко презентує сьогодні електронний бюджет столиці. Ця інновація – один із перших напрямків роботи над запровадженням у Києві системи Smart City. Тепер кияни зможуть спостерігати за надходженнями та витратами міського бюджету в онлайн-режимі. Це дозволить зробити кошторис міста максимально прозорим для членів міської громади. Презентація відбудеться об 11-й годині за адресою вулиця Городецького, 5. Ну що ж, а ми продовжуємо наш ранок по-київськи. Настю, знаєш, у мене таке враження, що температура на початку 20-го століття була рекордно низькою. Знаєш, в мене теж було таке враження протягом цього тижня, коли ми говорили про різноманітні температурні рекорди, там 2-3 градуси, але знайшла інший яскравий приклад. Саме 5 червня 1930 року було зафіксовано мінімальний температурний показник, трішки більше 2 градусів тепла. Ну що ж, мушу тобі сказати, що, напевно, в своїх міркуваннях ми трішки помилилися, адже на початку 20-го століття, саме 1910 року, був ртутний стовпчик зафіксований на найвищому своєму рівні – це 30 градусів тепла. Ось якою температура буде сьогодні, дізнаєтеся вже за мить у прогнозі від ранку по-київськи. Сьогодні на заході України мінливо хмарно, проте опадів не передбачається. В день стовпчик термометра покаже плюс 27, а ввечері – 13 градусів тепла. У північному регіоні без опадів температура повітря в день становитиме 25 градусів тепла, а ввечері – 12 градусів з плюсом. На сході нашої країни хмарно, можливий короткочасний дощ. Температура повітря в день зафіксується на позначці плюс 27, а ввечері знизиться до 16 градусів тепла. У південному регіоні хмарно. Вдень синоптики прогнозують дощ. Протягом дня повітря прогріється до 28 градусів тепла, а ввечері похолодніше – до 17 градусів з плюсом. У Києві сьогодні мінливо хмарно, однак без опадів. Вдень стовпчик термометру покаже плюс 24, а ввечері – 13 градусів тепла. У Мельбурні, Австралія, тільки 7% громадян пересуваються за допомогою громадського транспорту. Інші жителі воліють використовувати автівки. І навіть потужна дорожня мережа природно не може впоратися з такими потоками. Тому влада вирішила побудувати в межах міста мережу платних швидкісних шосе. Тобто платних швидкісних шосе. Хочеш їхати швидко, значить ти платиш і їдеш. Так, а не хочеш, ти стоїш за торі і не їдеш. І економиш собі гроші. Це просто логічно. Все геніально. Можливо, можна економити гроші, але неможливо економити час. Як швидко минути столичні затори, зараз розповімо вам в онлайн-режимі. Поглянемо, як рухається столиця. І можу сказати, що зараз трішки пожвавлення відбулося на київських вулицях. Один бал вже показують Яндекс.Мапи. Найбільше ускладнення може бути у вас, якщо рухатиметься проспектом Перемоги від Кільцевої дороги до Святошинської вулиці, там можна затриматись на більш ніж як 10 хвилин. Здолбунівська вулиця та бульвар Івана Лепса теж не надто поспішають. Так само, як і вулиця Оноре де Бальзака. Бути уважними від Марини Цвітаєвої до проспекту Генерала Ватутіна. Можна затриматись на проспекті Володимира Маяковського та вулиці Дегтярівській. Трішки виникне у вас проблеми на вулиці Олени Теліги та Володимирській. І будьте уважними, якщо вирішили рухатися вулицею Петра Сагайдачного, можуть бути проблеми зараз у вас і на Подолі в районі станції метро Контрактова площа, особливо на вулиці Костянтинівській. Щодо вулиць, це основні ускладнення. А зараз поглянемо, як рухаються мости. Отже, бачимо, що ситуація на столичних переправах непогана лише і досить добре, можу сказати, лише міст метро і міст Патона. 0 балів, показують Яндекс.Мапи, це як на правий, так і на лівий берег. А ось просто фактично якийсь колапс відбувається на правий берег на мості Московському. Там 7 балів, утворилися затори. 6 балів – південний міст на правий берег. Будьте уважними. А на лівий берег всі мости рухаються чудово і взагалі без проблем. Ще в балах скажу, що 6 балів показують Яндекс.Мапи, це проспект Генерала Ватутіна та проспект Перемоги. І 6 балів також можна там втратити часу, якщо будете рухатися цими магістралями. Ну що ж, такі
ускладнення основні на київських шляхах. Ну, а ми продовжуємо далі і рухаємося нашим ефірним шляхом. Цей камінь називають слізьми сонця. Про нього не раз писали Арістотель, Софокл та Гомер. Корона, інкрустована цим мінералом, була улюбленою у Клеопатри. Настя, як гадаєш, що це за камінь? Це бурштин. Я читала всі ці історії. Саме так, цей мінерал не тільки красивий, а ще має лікувальні властивості. Сучасна медицина використовує його для отримання бурштинової кислоти, одного з кращих біостимуляторів, що має протизапальну та антитоксичну дію. Утім, бурштин був і залишається матеріалом мистецтва, ювелірних прикрас і сувенірів, адже їх виготовлення не потребує складних технологічних прийомів, тому деякі прикраси датуються кількома століттями до нашої ери. Такі експонати кияни та гості столиці зможуть побачити на виставці, котра вже завтра відкриється в музеї історії міста Києва. Детальніше про неї дивіться у сюжеті Катерини Соляр. Дорогоцінне каміння, яке виринуло з глибин Балтійського моря, привезли на показ до столиці України. Помилуватися фібулами, гудзиками, намистом, підвісками та кулонами з сонячного каменю відзавтра зможуть усі бажаючі. На виставці буде представлено декілька кольорів і відтінків бурштину – від блідо-жовтого до червоно-коричневого, білого і навіть без кольору. А от чому його вважають дорогоцінним каменем, організатори виставки пояснюють так. В древньому Римі дуже високо цінився янтар і як украшення, і як целебное средство, и, может быть, даже как обменное средство. Вот это доказывает то, что янтарь ценили не только как украшение, но и по другим признакам. И если его ценили так далеко и на протяжении стольких веков, я думаю, тут и есть ответ на вопрос, почему янтарь – драгоценный камень. Окрім етнографічного та археологічного бурштину, на виставці відвідувачі також побачать інтерактивну карту бурштинових шляхів, якими каміння подорожувало світом, та три манекени, три жіночі фігури, образи яких реконструювали спеціально для експозиції. Ми вибрали три манекени женщин, сучасна женщина, женщина 19 века і женщина каменного века, щоб показати, що янтар був, ну, дуже таке хороше украшення во всіх временах, починаючи з каменних до сьогоднішнього дня. Звичайно, всіх таємниць виставки ми відкривати не будемо. Лише додамо, що латвійський бурштин неабияк здивує усіх українців. Отже, уже завтра в Музеї історії міста Києва відкриється виставка Національного музею історії Латвії «Бурштин – дорогоцінний камінь Балтійського моря». Виставка є частиною культурної програми головування Латвії в Раді ЄС і триватиме до 30 червня. Детальніше про неї та унікальні експонати, котрі можна побачити, відвідавши Латвійський музей, поговоримо з Іриною Зейберте, заступником директора з наукової роботи Національного музею історії Латвії. Доброе утро. Доброе спасибо, утро. Что Доброе утро. Доброе пришли утро. К нам в студию. И скажите, вот вы хотите показать янтарь сквозь призму истории. Каким образом? Не только сквозь призму истории, но, я думаю, самое главное, не только янтарь на этой выставке, но и, как сказать, рука человека, которая приложена к этому янтарю. Ведь мы показываем только обработанный янтарь, то есть археологический, совсем древний, совсем старый, этнографический, 200-столетней давности, и прикладного искусства, то есть уже 20 и даже 21 века. И хотим мы показать этим преемственность обработки янтаря. То, что янтарь был распространенным и любимым материалом украшения, медицины, это всем известно, но я думаю, что мало есть таких народов, которые настолько много и настолько долго обрабатывали янтарь, пользовались янтарем. И вот эту преемственность того, как, начиная с каменного века, человек на нашей территории, на территории Латвии, обрабатывает янтарь, носит его, использует его как украшение, как амулет, как составную часть каких-то других украшений. Вот это, наверное, важно. И еще, я думаю, очень важно показать не только преемственность, что вот люди меняются на территории, а преемственность мастерства остается. И я думаю, немаловажно то,
Почему мы выбрали этот материал для своей выставки? Не только потому, что у нас огромная коллекция, более 15 тысяч только археологических и этнографических единиц. Но, это в музее или, да, у нас в музее. Или коллекции? Ну, коллекции мы привезли. Знаете, надо, наверное, самое лучшее привезли. Самое лучшее, абсолютно лучшее. Это около 200 предметов, которые, большинство из них абсолютно уникальны. Они единственные в своем роде. А вот голова лося будет представлена? Вот будет. Расскажите о этом экспонате. А лось у нас, во-первых, очень-очень маленький. Это, маленький. Мы предупреждаем, это какие-то 3 сантиметра в оригинале. Но все же ценность этого экспоната. Но его можно на выставке посмотреть с помощью мультимедиальных решений, чуть-чуть побольше рассмотреть. И когда будете смотреть, посещать выставку, заметьте, что этой голове лося, по крайней мере, 5000 лет. И представьте себе, что вот этот мастер каменного века, это еще каменный век на нашей территории, он смог настолько реалистично ее изобразить, это не что-то похожее, это действительно голова лося. Ну, такой нет во всей Западной и Восточной Европе. То есть можно говорить о том, что голова лося – это будет самый старый экспонат, который будет представлен на выставке? Нет. Нет. Какой же самый старый? Вот примерно к среднему каменному веку относятся несколько десятков экспонатов, которые мы привезли. Но голова лося наиболее ценная, потому что она не только носит на себе следы обработки, но и потому, что она художественная ценность. Ее можно рассматривать и как скульптуру, не только просто как украшение. Ну, 5, может, даже 6. Мы считаем примерно с 4000 года до нашей эры. И 2000 в нашей, значит, 5-6 примерно, может быть. Какие еще экспонаты будут представлены? Украшения мы видели в сюжете, что будут украшения. Будут 3 женщины. Расскажите о них. Почему именно 3? Вот какие времена они представляют? Именно преемственность, как мы уже говорили. Каменный век. Женщина каменного века. Реконструкция очень интересна. По материалам... Видели, у нее круглое какое-то украшение. По материалам археологических раскопок. Это точно по раскопкам, по захоронению. И представьте себе, что чувствует археолог, когда он находит в одном захоронении более 100 кусочков янтаря. И ему надо разобраться, что это было. И не только украшение. Украшение большое, правильно вы заметили, это такой большой круг, большое круглое украшение. Оно настолько большим было в оригинале, в захоронении, что мы, когда делали реконструкцию, не нашли такого большого куска янтаря, чтобы сделать из него целый круг. Он из 2 частей сверху и потом еще с нескольких частей составлен. И вот то, что мы назвали таким передником, это около 100 кусочков янтаря, которые были разложены поверх женщины. Это так уже в каменный век? Вот что это было? Каменный век. Но не все. Исключение. Тут могут быть интерпретации. Например, наш археолог Ирита Жейера, которая делала реконструкцию, и другие археологи, они думают, что женщина, может быть, занималась обработкой шкур, потому что у нее такой прикус зубов, зубы так сточены, как бы откусывая сухожилие, тем так подобно. И янтарем ей, может быть, платили. Есть такая версия, поэтому у нее столько много янтаря. Смотрите, в наше время технологического процесса, как будете, возможно, удивлять тех, кто придет на выставку какими-то цифровыми новинками, решениями? Вот что покажете? Вот лось, о котором мы уже говорили, его можно будет посмотреть со всех сторон в голографическом изображений. И еще, вероятнее всего, наверное, самый интересный экспонат будет центральный наш экспонат. Если вы посмотрите на афиши, на рекламу нашей выставки, то увидите такое изображение чего-то. Я даже так и скажу очень просто. Почему? Мы не голову лося уникальную, не что-то ясное избрали своим символом, лого своей выставки. Это подвеска. Конец, который отломан. И похоже, она вот так, 2 глазка и что-то такое аморфное, как бы из недр земли. Каждый может свое увидеть. И что это? Археологи говорят, может быть, священная змея, уж.
Ушвиц был священным у многих народов. А еще кто-то говорит, что это женщина. Еще кто-то что-то другое говорит. И вот человек, когда придет на выставку и посмотрит со всех сторон с помощью мультимедиев на этот экспонат, он может сам решить, что это. Сам подумает. Это загадка. Хотелось бы поговорить еще о Национальном музее Латвии. Какой самый такой, ну, наверное, самый ценный экспонат? Есть, может, я ошибаюсь, но есть гарпун, да? Да, да, да. Сколько ему тысяч лет? И насколько действительно это, можно сказать, как реликвия? Да, это действительно реликвия. Спасибо, вы углубились в нашу тему. Действительно, мы, когда делали выставку, проект «100 реликвий истории Латвии», действительно, наш гарпун был одним из самым первым экспонатом. А почему? Потому что ему более 7 тысяч лет, 8 даже тысяч лет. И почему мы его избрали? Потому что это свидетельство о самых первых людях, которые вошли на территорию Латвии. Ведь у нас ледник отступил позже, чем на вашей территории. И люди, которые вошли примерно в 7-8 тысячелетии на нашу территорию, они были охотниками на северных оленей. И с вот гарпунами зашли летом, как сказать, поохотиться. И когда зима, уходили, пока климат не поменялся. И именно поэтому этот костяной гарпун, который, наверное, ценности такой материальный вообще не имеет. Он имеет смысловую ценность для нашего музея, поэтому мы очень гордимся. Это свидетельство о первых жителях нашей территории. Вот музей истории Латвии, его экспонаты, какие могут быть в первую очередь интересны для иностранных туристов? Для тех, кто не особо углублялся в историю самой Латвии, вот, чтобы пришли и вот все, фурор произвели. Ну вот как раз с фурором-то, наверное, один из них этот нашлось. Действительно, потому что он без комментариев, без знаний, без углубления. Если смотришь на лося, видишь его ценность вне зависимости от контекста, с чем он связан. Это одна из ценностей. Ну и еще, конечно, довольно много археологических находок. Ну, мы самый большой хранитель археологических находок на территории Латвии. Мы храним более 80% всего археологического материала на территории Латвии. А это сколько экспонатов, если если с черепками археологическими, то больше 6 миллионов. Миллионов? На нашу территорию, на наше государство действительно хватает. Это самая большая коллекция. В основном хранении более 1500 единиц. Но под единицей может, например, скрываться янтарный клад, который тоже можно, начиная с завтрашнего дня, посмотреть в Музее истории Киева. Это самый большой в Восточной Европе клад необработанного янтаря, более 25 килограммов. Попробуйте поднять, там мешок будет стоять такого же веса, и его поднять. То есть можно и будет подумать, попробовать, да? Да, да. Легкий ли янтарь или тяжелый? Можно будет проверить. А нашли его абсолютно случайно при строительных работах, когда рыли котлован под ГЭС, и вот вдруг высыпался янтарь. Он не обработанный, это значит, торговец его вез куда-то на территорию нашу или по янтарным путям. И вот с помощью мультимедиев нужно будет пройти на нашей выставке и по янтарным путям. И один из янтарных путей как раз проходил через вашу территорию. Пройдетесь и увидите, куда шел наш янтарь. И в Рим, и к вам, и в Испанию. Это янтарные пути. Я читал, что даже в Китае был обнаружен янтарь из Балтии. Да, потому что минералоги очень четко различают разные виды янтаря. Наш это балтийский янтарь, это суккинит, суккином, формулы не буду повторять. И он отличается от других по своему составу. И, как уже упоминалось, это очень ценный янтарь в медицине, потому что он содержит янтарную кислоту и так далее. И наш янтарь отличается от других еще тем, что он, наш обработанный янтарь, он выбрасывается морем. Волны его катают, катают, выбрасывают. И до сих пор в Латвии такая привычка, после шторма люди идут на побережье. Собирать янтарь. Вот и представьте себе, идут так глазами вниз и собирают янтарь. А как много можно собрать?
Ну, достаточно много, чтобы ювелирное дело до сих пор, обработка янтаря была традицией. Есть даже преемственность семейства, которые занимаются этим, обработкой янтаря. И он ценнее еще и тем, этот янтарь из моря, что он выносливее. Ведь волны его катают, бьют. Он уже, ну, закаленный янтарь. А тот, который добывается промышленным образом, который копают, раскапывают, он уже травмирован, его копают. Все-таки янтарь такой, ну, хрупкий материал. А вот море, и поэтому символом нашей выставки стал темно-синий цвет. Янтарь – солнечный цвет. Темно-синий – это цвет воды, из которой мы получаем янтарь. И темно-синий, почти черный – это недра земли. Ведь янтарь – это смола, застывшая смола очень древних деревьев. Одним словом, приглашаем всех в Музей истории города Киева посмотреть выставку о янтаре, которая начнется уже завтра, правильно? Да, да. До 30 июня. До 30 июня будем у вас. Отже, з 6 до 30 червня запрошуємо всіх в музей відвідати музей історії міста Києва і долучитися до цієї виставки. Ми ж дякуємо вам ще раз, пані Ірино. Нагадаю, у нас в гостях була Ірина Зербайте, і заступник директора з наукової роботи Національного музею історії Латвії. Говорили про виставку бурштину, про цей дорогоцінний камінь Балтійського моря і про саму ж дійсну виставку та її експонати. А також дізналися трішки і про унікальну історію Національного музею історії Латвії. Таким чином, ми пройшли лише половину ефірної дистанції нашого завжди бадьорого та позитивного ранку по-київськи. У запасі ще багато цікавої та корисної інформації. І найближчим часом ви дізнаєтеся про... Про новий арт-об'єкт у столиці, про мурал на набережному шосе нам розповість наша Ксенія Безлюдна. А ще продовжуємо мандрувати світом, не виходячи із дому. Сьогодні відвідаємо Прагу та дізнаємося маловідомі факти про столицю Чехії. Наприкінці години разом з Сергієм Смирновим, лікарем-косметологом, порадимо, як правильно доглядати за шкірою влітку. Отже, радимо залишатися з улюбленим телеканалом, адже нам є чим вас здивувати. Дякуємо вам за те, що не перемикаєте і снідаєте разом із нами. Це «Ранок по-київськи». За мить останні новини станом на цю годину. З початком року у столиці відновлено роботу 31 бювету. Про це йдеться в заяві заступника голови КМДА Петра Пантелеєва. За його словами, загалом у місті налічується 187 бюветних комплексів, з яких працює 133. Він підкреслив, що міська влада планує запустити в роботу усі безкоштовні насоси. Наразі проведена перевірка зламаних бюветів та складено графік ремонтних робіт. Більше 30 вимагають будування нових свердловин, і вже цьогоріч планується буріння 2 з них, наголосив Петро Пантелеєв. Про столичні новини говоримо і далі. Відтак, кияни мають можливість вирішити питання озеленення столиці. Про це повідомляють у прес-службі КМДА. Міська влада проводить опитування на тему, чи потрібно замінити київські тополі на інші дерева. За словами заступника голови КМДА Петра Пантелеєва, наразі столичні комунальні служби очищують місто від аварійних та сухостійних дерев. Тож у подальшому планують оновлення зелених насаджень. Висловити свої думки з цього приводу може кожен охочий на сайті контактного центру міста Києва. У столиці надаватимуть організаційну підтримку найкращим культурно-мистецьким проєктам. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Згідно з інформацією, при департаменті культури КМДА було створено художню раду за розгляду культурно-мистецьких програм. Завдання новоствореного органу – оцінка мистецького рівня заходів, урізноманітнення їх художніх стилів, а також прозорий відбір культурних проєктів у мистецькій сфері. Тож, для того, аби подати заявку на розгляд заходу, необхідно вказати наступне – назву, формат, вистава, шоу, фестиваль тощо. Статус, місце, дату і час проведення заходу йдеться в повідомленні. А ось наступна інформація буде особливо корисною для мешканців Троєщини. Відтак, роботу тролейбуса за маршрутом номер 37А та автобусів номер 61 та 101 тимчасово змінять. Про це повідомили у «Київпастранці». Згідно з інформацією, через проведення у місті ярмарку тролейбус 37А рухатиметься за маршрутом номер 37. А саме на вулиці Марини Цвітаєвої на ділянці від проспекту Володимира Маяковського до вулиці Миколи Закревського маршрут 61-го автобусу організовано наступним чином. Від залізничної платформи Троєщина до вулиці Радунської за діючою трасою, далі вулиця Милославська без заїзду на вулицю Лисківську. А ось 101-й автобус рухатиметься від станції метро Петрівка до проспекту Володимира Маяковського. Йдеться у повідомленні.
Столичний фестиваль про місто планують зробити щорічним. Про це повідомили у прес-службі КМДА. Цьогорічний захід став стартом для створення постійно діючого майданчика громадського форуму, йдеться в повідомленні. Цього року для участі у конкурсі було подано 1,5 сотні проєктів від міської влади та громадських ініціатив. Крім того, у столиці фестиваль зібрав майже 3 тисячі гостей з усієї України. Настя, скажи мені, а ти полюбляєш страви, приготовані на грилі? Знаєш, мені здається, дуже складно знайти людину, яка такі страви не полюбляє, тому що страви на грилі завжди асоціюються із літом, із відпочинком. Ну, можу сказати, що надзвичайно сильно полюбляє страви, приготовлені на грилі, Террі Фолсон з Техасу, котрий просто жити не може без них і звик частувати всіх охочих. Тому і вирішив змайструвати пересувний гриль, котрий виявився рекордних розмірів. Його творіння – це величезна фура вагою 40 тонн і довжиною 22 метри. А одночасно на ній можна готувати 4 тонни м'яса. Ну, просто знахідка для всіляких музичних фестивалів. У причепі є по 12 окремих грилів з кожного боку, а разом це 24. Але аби страва на грилі була смачною, розміри значення не мають. Тут головне – правильно обрати якісний продукт та знати кілька секретів під час приготування. Про все це ви і дізнаєтеся у нашому наступному сюжеті. Зазвичай літньої пори у сезон свіжих овочів та фруктів м'ясні вироби у меню українців скромно відходять на ролі другого плану. Але не всі. Для деяких ковбасок наступає бенефіс. Ковбаски-гриль переживають нині свої хвилини слави. Бо яке ж літо без пікніка і який пікнік без смажених ковбасок. На полицях магазинів ці м'ясні вироби представлені широким рядом. І всі поділяються на два види. Деякі ще треба обов'язково доготовувати, і ті, які трошечки підкопчені, їх можна вже зразу використовувати. Якщо виріб готується за ДСТУ, то у його складі використовується лише м'ясо, сало, нітрит натрію та спеції. Що ж до м'ясної складової, то вона в залежності від рецептури може різнитися. Це взагалі свиніна. В деякі продукти додають яловичину і в деякі курячину. Вибираючи покупку, подивіться на умови зберігання ковбасок в торгівельній мережі. Грилева група товару має відповідно зберігатися в температурному режимі від 0 до плюс 4. Коли майбутня смакота опинилася вже на вашій кухні, чи то пак галявині, то варто знати секрети її правильного приготування. Ковбаски ширшого діаметру потрібно понадрізати. Ми їх надрізали для того, щоб вийшовся красивий рисунок. Так як у нас, в принципі, сочне м'ясо використано, то лишній сок витече, ковбаса не надорветься, але вона залишиться по-прежньому сочною. Вузенькі ковбаски надрізати не потрібно, щоб вони не висушились під час смаження. Не останню роль грає і вугілля, на якому шкварчить смакота. Найголовніше – правильно розжечь костер. Подобрать лучше всего ветки или поленья фруктовых деревьев. Тогда вот эти вот эфирные масла, выделяемые при спаливании полен, они насытят особым таким ароматом, особым дымком эти колбаски. Термічна обробка повинна бути не надто тривалою. Приблизительно тонкие колбаски – это где-то 3-4 минуты с каждой стороны, если правильный жар. И толстые колбаски – 5-6 минут с каждой стороны. Подавати, стікаючи жиром, приправлені фруктовим димком, ковбаски варто лише з зеленню та овочами. Соуси будуть зайвими. Насолоджуйтесь смаком справжнього літа. У студію «Ранку по-київськи». Влада, як ти думаєш, коти можуть працювати в поліції? Ну, а чому б ні? Звичайно, можуть. Дуже швидко ти відповів на це запитання. А що? Ось, ну, от, в якості кого? Як, ну, як почекай, хто? Дивись, як хто дивись, може собаки, працювати? Собаки працюють? Працюють. Ну, а чому коти не працюють? А, ким ти маєш на увазі?
А тут питання складніше. На перше було простіше дати відповідь. Слухай, ну це над цим треба подумати навіть. Ну навряд чи затримувати злочинця. Ну гадаю, тобі точно сподобається наступна інформація. Відтак ряди фінської поліції поповнила норвезька лісова кішка, якій виповнилося усього лише кілька місяців. Тварина буде виконувати функції психолога для дітей. Кішечка на ім'я Ааму, що в перекладі з фінської означає ранок, дуже символічно, працюватиме у розташованому в місті Національному музеї поліції. Тварина унікального забарвлення зможе допомогти дітям краще адаптуватися до навколишнього оточення. Протягом року кошеня готуватимуть до служби. Можливо, воно також стане щороловом і захищатиме музейні експонати від гризунів і шкідників. Владо, спригадуєш, цього тижня до нас приходила експерт із відпочинку Україною, мандрівок Україною. Пам'ятаєш, які вона маршрути пропонувала? Я пам'ятаю, що на західну Україну ми... Ну, це такі про стандартні, ми спочатку говорили про Одесу і про Карпати. Ось такі якісь нестандартні, пригадуєш? А, розповідала про те, що в Київській області, якщо я не пригадуюсь... В Чернігівській, що вона говорила про Чернігівській. В Чернігівській теж можна цікаво подорожувати, тому що всі думають, ну, Чернігівська область, ну, що там, а насправді там досить цікаво. Утім, я вважаю, що перше, ніж починати досліджувати такі невідомі куточки, як розповідала наша гостя, варто побувати у її відомих місцях. Якщо ви там не були, то, звісно, спершу треба туди. Ось, наприклад, ти був у Качанівці? Ні, не був. Ти хоч знаєш, де це розташовується, скажімо так? В Україні. Молодець, розповідай, де саме? Ну, що... знаєш, більшість людей відповідає так, як ти. Здавалося, усього 184 кілометри від Києва. Всього пішки собі спокійненько пішов, 184 вже в Качанівці. 2,5 години автівкою, а перед тобою відкривається зовсім інший світ. Ось мальовничий парк, посеред якого розташовується білосніжний палац, своєю красою він здатний вразити навіть досвідчених мандрівників. А ще там є цукрова алея, альтанка Михайла Глінки, дерево Тараса Шевченка, романтичні руїни. Настю, я зрозумів, що ти довго можеш розповідати про це місце, але, як то кажуть, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Тож увага на екран. Національний історико-культурний заповідник Качанівка розкинувся на південно-західній околиці села. Сьогодні це єдина садиба України, котра збереглася в комплексі. До нього входять палацовий ансамбль та парк. Їхня історія розпочинається у середині 18 століття. Найвідомішими господарями Качанівки була родина Тарновських – нащадки знаного козацького роду. Саме за їхнього панування садиба набула свого сучасного вигляду, а ще стала меккою для численних митців. У Качанівському альбомі для гостей автографи залишили Пантелеймон Куліш, Михайло Максимович, Микола Гоголь, Ганна Барвінок, Михайло Врубель. Усі вони були вражені красою навколишньої природи, а надто палацом. Палац насправді дуже великий, з обох боків до нього прибудовані флігелі. Один із них завершується водонапірною вежею, щоправда, її звели вже в 90-х роках 19-го століття, але не архітектурою єдиною. Подейкують, що в палаці мешкає справжнісінький привид, але чи справді це так? Ходімо перевіримо. З'явився привид ще в минулому столітті, саме тоді, коли споруда переживала не найкращі свої часи. Місцеві мешканці кажуть, що фігура в довгому сірому плащі, виходить з темряви і йде в нікуди. Мовляв, це один із колишніх господарів, занепокоєний сучасним станом своєї домівки. Якщо ж ви не поціновувач історій містичних, то Качанівка має для вас історію романтичну. Наступний господар садиби, цукрозаводчик Павло Харитоненко, мав доньку Олену. Першим її чоловіком був князь Урусов. І ось одного разу, повернувшись додому, він застав у садибі коханця своєї дружини і викликав його на дуель. На щастя, дуель була безкровною. Після дуелі було розлучення, воно обійшлося Харитоненку в 1 мільйон карбованців. І ось коли Харитоненко вдруге віддавав доньку заміж Алею, довжиною в 450 метрів від палацу до садибної церкви посипали цукром для того, щоб життя у молодих було солодким. Щасливе подружжя стало останніми господарями Качанівки. За їхнього хазяйнування маєток процвітав. Тут були і бібліотека, і картинна галерея. А на гостину, як і раніше, приїжджали відомі митці, майстри пензля та майстри слова. Повертаємося у студію «Ранку по-київськи» і продовжуємо зустрічати ранок 5 червня разом з нами. Настя, як ти часто взагалі ходиш в гості? Уже ні.
А як, підожди, зачекай, як ти, навчилася читати? Ну, ти мене спитав, чи часто? Мене ж це спантеличило. Я хотів тебе запитати, часто ходиш в гості, а ти просто прочитала мої думки? Кажу, вже ні, вже не часто. А взагалі, ось як, на що звертаєш в першу чергу? Увагу, коли приходиш в гості? Ну, звертаю увагу, звертаєш увагу, а я розповім, на що, звертають увагу діви. Адже я запитав тебе про це не випадково, знайшов цікаву інформацію про те, як різні знаки зодіаку ходять в гості. Отже, ти у нас діва, і послухай, що кажуть, і скажеш, чи це правда. Давай. Отже, на думку астрологів, діва педантична і вічлива. Критично оцінює зовнішній вигляд господарів і гостей. Порядок в кімнаті і на столі стежить за своїм харчуванням, розбірлива в їжі і звертає увагу на джерело продуктів. Все має бути свіжим, екологічно чистим, простим, легким і корисним. Правда? На 95% правда. Зараз перевіримо, чи правда про левів. Отже, існує думка, що їхня душа вимагає постійного свята. Лев прагне стати центром компанії і розважати усіх підряд. Дуже ображається, якщо його зусилля залишаються неоціненими по достоинству. Йому не слід їсти гостру їжу і багато пити. Корисні прості продукти, багаті магнієм і протеїнами. Делікатес підкупити лева і, можливо, відверне його від спроб спробувати все, що є на столі, якщо будуть делікатеси. Правда чи неправда? Ну, теж на 95%. Ну, хоча варто сьогодні, чи варто взагалі сьогодні ходити в гості, та що, які ще поради нам дають зорі, дізнайтесь в гороскопі від ранку по-київськи. Овни, на вас сьогодні чекає приємний сюрприз. Доля може вас здивувати. Просто дозвольте їй це зробити. І все, що відбувається у вашому житті, сприймайте з вдячністю. Тільці, нині ви впораєтеся зі справою, яка здавалася вам занадто складною і заплутаною. Намагайтеся сьогодні розібратися зі складною життєвою ситуацією. Ви обов'язково знайдете вихід. Близнюки, сьогодні зорі не радять занадто перебільшувати свої можливості і шанси. Зухвала і надмірно самовпевнена поведінка може викликати у інших роздратування. Раки, вам слід налаштувати себе на позитив, який мимоволі передаватиметься людям, що вас оточують. Не варто наполягати на своїй думці, будьте поступливішими. Леви, на вас чекає чудовий день, коли мрії втілюються в реальність. З вами залишиться той, хто вам відданий і хто вас дійсно любить. Очікуйте на фінансові прибутки. Діви, небесні світила пророкують, що ви можете змінити своє життя на краще, тому наважуйтесь. Нині вам все буде до снаги. Терези, цього дня на вас очікує досить серйозна розмова, і ви маєте бути до неї готовими. Пам'ятайте, що не тільки ви маєте право на власну думку, будьте тактовними. Скорпіони, не поспішайте сьогодні з підписанням документів, відкладіть цю справу на потім. Тепер же ліпше поміркувати про можливі наслідки угод. Стрільці, цього дня пам'ятайте, що приймаючи рішення, ви берете на себе відповідальність за їх наслідки. Сьогодні варто бути обачними. Козероги, нині вам варто звернути увагу на спілкування із найближчим оточенням і особливо з колегами. Водолії, зірки радять ще раз переглянути свої плани і вирішити врешті, яким шляхом краще йти. Найімовірніше, ви вже на внутрішньому емоційному рівні вже визначилися. Риби, вам не варто сьогодні звертати увагу на плітки, однак саме час реабілітувати себе перед тими людьми, яких ви ненавмисно образили. Літо – це справжнє випробування для нашої шкіри, адже сонце, сухий вітер і спека впливають на неї досить згубно. Зокрема, під сонячними променями шкіра швидко втрачає еластичність, зневоднюється та вкривається сіткою маленьких зморшок. Тож, про те, що варто робити, аби восени ви були задоволені своїм відображенням в дзеркалі, будемо говорити з лікарем-косметологом Сергієм Смирновим. Пане Сергію, доброго ранку. Доброго ранку, пане Сергію. Перше таке запитання. Скажіть, які небезпеки, окрім тих, які вже ось щойно зазначив Влад, приховує літо для нашої шкіри? Ну, прежде всего, це можливість пігментації. Вот, тому що сонце ярке, вот, і можуть з'являтися веснушки, в общем, пігментні пятна. Це перше. Второе. Кожа становится сухой у некоторых людей. У некоторых людей она становится излишне жирной. Вот. В связи с этим могут появляться такие неприятные моменты, как воспаление, различные дерматозы на лице.
Ось, до речі, ви згадали про те, що шкіра стає жирною. Блиск шкіри – це те, що турбує протягом усього літа надзвичайно багатьох людей. Як з ним боротися? Ну, блеск кожи – это, во-первых, так эстетическая проблема, но она может привести к проблеме медицинской, потому что блеск кожи – это не что иное, как кожное сало, которое закупоривает поры. Вот. Впоследствии может присоединиться инфекция, да, и мы получим воспаление на лице. Вот. Как с этим можно бороться? Прежде всего, это очищение. Это очистительные процедуры, это специальные умывания, о которых мы чуть-чуть дальше поговорим. Mm-hmm. Вот. В крайних случаях это, возможно, даже какие-то мини-пилинги, очень легкие. Вот. Потом, это специальные маски. Это специальные маски, которые могут несколько подсушивать кожу. Это и питание. То есть это исключение из питания жирных продуктов максимально. Ось ви сказали підсушувати шкіру. Є дуже багато моментів з приводу того, чи варто, аби, доглядаючи за шкірою з жирним блиском, mm-hmm. щоб був включений до компоненту засобу для догляду спирт. Правда це чи неправда? Ну, я противник вообще различных тоников спиртовых. Вот, mm-hmm. Их можно применять в крайних случаях. Вот. Но вообще могу вот посоветовать для того, чтобы подсушить кожу, самый простой метод – это использование в домашних условиях кисломолочной маски, то есть на обезжиренном кефире. Ну, давайте рецепт нашим телеглядачам. Да. Все очень просто. Обезжиренный кефир наносится на лицо на 10-15 минут, возможно, на шею, даже зону декольте. Вот. И потом смывается водичкой. Вот і все. О, дуже такий просто. Я вже думав, далі ще щось буде. Виявляється, все досить просто. Які ще можливі варіанти, аби поліпшити стан шкіри? Ну, якщо ми говоримо о каких-то масках... Ні, давайте з умивання розпочнемо. Все по черзі. Добре. Значить, умиватися не рекомендую водопроводною водою. А чим тоді мінеральною? Вот, да. Мінеральною? Да, термальні води, так. Вот. Значить, единственное, можна із крана брати теплу воду, это использовать как первый вариант, да, вот, умывания, чтобы смыть максимально возможную там грязь на лице, пыль, да, вот после дня пребывания на улице. Вот. Причем вода эта должна быть теплая, не горячая, но теплая. Вот. И как вторым этапом умывания рекомендовано использовать либо минеральную воду уже холодную, либо замороженные кубики льда. Вот. Здесь даже можно поиграться, там, допустим, замораживать не просто воду, а замораживать отвары, к примеру, отвар ромашки. Очень полезно. А минеральная вода газованная или не газованная? Желательно не газированная. Желательно не газировать. Хотя это в любом случае лучше, чем вода из-под крана. Ну, а взагалі, ось ви згадали за те, щоб умиватися зі шматочками льоду і так само з відварами з різних рослин. Ромашка, що ще буде корисним? Чебрец, ромашка, то есть, ну, тут вибір дуже широкий. Я би, ну, от ці два основні средства, вони найбільше використані. Ось, просто яким чином, можливо, там жінки краще знають, як це робити, так? Брати цей лід і що з ним далі? Так, заморожувати лід і робити маленькі масажні движення. Як довго це потрібно робити? Ні, достатньо буде одного кубика, небольшого льда на одну процедуру. Але ж велике значення має той факт, звідки, як ми рухаємося цим шматочком льоду, правильно, по обличчю? Да, есть определенные массажные линии, вот. Ну, в принципе, если даже их не знать, то можно обычными вот круговыми движениями. Ну, нашкодити, це не нашкодить, нет, точно, нет, так? Нет. Отже, про очищення поговорили, далі тонізування. Ви вже сказали, ви не дуже заохочуєте використання спирту в різноманітних тоніках. Тоді як? Да. Здесь можно использовать различные маски, которые, опять-таки, маски можно замест тонизування? Ну, применять их в домашних условиях, вот. А тонизировать, опять-таки, вот то, о чем мы поговорили, вот кубики льда, да, это тоже шикарное средство тонизирования. Вот. Если говорить, опять-таки, о тониках, то сейчас в любой косметологической линейке, да, предлагается масса тоников для тонизирования без содержания спирта. Вот, можно выбрать. І нарешті, третій етап догляду – це крем. Як його обрати влітку, аби дійсно не було цього жирного блиску, про який ми з вами говорили на початку? І чи обов'язково, щоб там були ультрафіолетові захист? Так, захист. І який повинен бути SPF-фільтр?
Значит, крем желательно подбирать, ну, это идеал, да, лучше пройти в какой-нибудь клинике, либо в салоне косметологическом диагностику кожи. Есть специальные приборы, которые минимум там по 5-6 компонентам определяют показатели кожи. С чем это связано? С тем, что, допустим, вы считаете, что у вас кожа жирная, вот, но у кожи есть еще масса таких показателей, как pH кожи, там, опять-таки, та же сухость. То есть и кремы нужно подбирать в комплексе, не ориентируясь на какой-то один компонент. Вот. Если такой возможности нету, то здесь уже нужно полагаться на свой какой-то уже опыт. Да? В общем-то, по-другому вот, никак. И, естественно, использовать различные кремы, они идут, как правило, отдельно, да, вот защитными фильтрами. Если вы, как фильтр подобрать, если вы не загораете активно, да, вот не находитесь на солнце, на пляже, то можно брать крем там, с фактором защиты там, не свыше 20, допустим, да, там, до 30. Если вы летом проходите какие-то процедуры, те же какие-то минимальные пилинги, где нужна повышенная защита от солнца, да, к примеру, там, допустим, та же лазерная эпиляция, если на лице делается, вот, то там нужно использовать уже крем с фактором там, 50. Дивіться, ми вже з вами почали дещо говорити про маски. Найкраще влітку, мабуть, їх робити із тих фруктів та овочів, які є під рукою. І давайте рецепти для наших телеглядачів. Да, значить, тут дуже велике поле для експериментів. Да, огірки, все, полуниці. Да, все, що є в холодильнике, вот, на що тут стоїть обратити увагу. Я би рекомендував все-таки більше використовувати овочі, ніж фрукти. Чому вот, так? Чому? Тому що в фруктах содержаться во многих фруктові кислоти, а це являється відбілювателем. Пусть не сильным, не таким, как в химических, да, препаратах, но все же. Пигментацию но все же, да, да. То есть он вроде бы как и отбеливает, но потом желательно не находиться после этого на солнце, там, ну, на активном солнце в течение там, 1-2 дней. Поэтому все-таки я бы вот рекомендовал овощи. Вот. И опять-таки, широкое поле для экспериментов. Вот. Как примеры масок, то есть, опять-таки, можно для двух видов привести, вот, для сухой кожи там, и да, для давайте, для нормальной это сухой и жирной, известно, да, або смешанной. Да, ну, в первую очередь, допустим, для сухой кожи что можно делать? Можно брать огуречный сок и оливковое масло, вот, и наносить на лицо. В каких пропорциях смешивать? На 10, 1:1 можно, ну, чтобы удобно было на лицо наносить, вот, не стекало, да, держалось хорошо. На 10-15 минут и опять-таки смыть так, как мы говорили, да, либо термальная водичка, либо минеральная. Вот. Для жирной кожи тут можно опять-таки вот простой рецепт использовать. Яичный белок взбитый один, добавить в него ложку лимона, вот, тоже шикарно подсушивает кожу. Вот. Ну а для нормальной кожи можно использовать, опять-таки экспериментировать, что подойдет. Вот, то а вот в таких экспериментах можно якось, до речі, нашкодити шкірі? Чи це такі, такі продукти і компоненти, які не нашкодять? Да, очень тяжело как бы, навредить, поэтому... Отже, я сподіваюся, що всі наші телеглядачі вже встигли записати ваші рецепти. Дякую вам, пане Сергію, за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Гадаю, це не востаннє ви до нас прийшли. Я ж нагадаю, про особливості догляду за шкірою влітку ми спілкувалися із Сергієм Смирновим, лікарем-косметологом. Ну а просто зараз у студії «Ранку по-київськи» зустрічайте Юлію Боднар з добіркою найсвіжіших новин у викладі СТН. Вітаю, почнемо із свіжої інформації з українського сходу. Цієї ночі в зоні проведення антитерористичної операції знову було неспокійно. Терористи понад 40 разів порушували режим припинення вогню, інформують у штабі АТО. Російсько-терористичні групування застосовували міномети та ствольну артилерію калібрів, що заборонені мінськими домовленостями. Найскладнішою залишається ситуація на Донецькому напрямку. Крім того, противник продовжує активну повітряну розвідку. За ніч було зафіксовано понад 30 прольотів ворожих безпілотників. Із артилерії та мінометів бойовики незаконних збройних формувань гатили по Пісках, Березовому, Первомайському, Опитному, Богданівці, шахті Бутовка, Новобахмутовці. Населені пункти Березову та Водяне обстріляли з танків. По Старогнатівці вдарили реактивні системи залпового вогню. Неспокійною залишається ситуація і в районі Мар'їнки. Тут ворог обстріляв наші позиції з гранатометів та стрілецької зброї. В районі Маріуполя 120-мм артилерія російсько-терористичних військ била по гранітному.
Під час звернення до парламенту президент закликав військових бути готовими до можливого повномасштабного військового вторгнення Росії. Глава держави наголосив, що у зв'язку з перманентною загрозою з боку агресора, зростання обороноздатності нашої держави надовго залишиться ключовим пріоритетом. І як би не було важко, в бюджеті на 16-й рік ми знову підемо, пані Наталка, вибачте, підемо на збільшення видатків на оборону. Бо по-іншому ми країну не захистимо. Чому ми вимушені це робити? Бо сьогодні Україна воює, як би там не було часто-густо, зброєю 20-го століття проти росіян, які озброєні зброєю 21-го століття. І наше надзавдання – переозброїти нашу армію. Бо бойовий дух і бойовий досвід – найкращі українські збройні сили вже мають. Служба безпеки України затримала диверсанта, який намагався підірвати залізничний міст у Куп'янському районі Харківської області. Місцевий мешканець діяв за прямою вказівкою терористів так званої ЛНР. Він мав підірвати потяг, яким перевозили українську військову техніку в район проведення антитерористичної операції. Зловмисник також зізнався, що вербував громадян для організації та вчинення диверсій і терактів на території регіону. Співробітники СБУ затримали диверсанта під час мінування залізничної колії. План был заложить в мину, выехать на автодорожный мост и наблюдать движение поезда с бинокля. Когда при появлении состава военного, значит, произвести подрыв с помощью телефона. У нас находился еще один телефон, на котором был забит один номер. Посредством вызова на этот номер происходила активация бойового запала. Литва продовжує приймати на реабілітацію українських військовослужбовців, які отримали поранення в зоні проведення АТО. До військового реабілітаційного центру Друснінінка відправилося ще троє бійців, повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Також у відомстві наголосили, що сьогодні 5 військовослужбовців після лікування в Литві повернуться до Дніпропетровська. На початку року Литва прийняла на реабілітацію більше 20 бійців. Напрямок руху із суцільних ям тепер став дорогою. Перша черга реконструкції вулиці Газопровідної завершена. Автомобілі рухаються по 4 смугах замість 2. А вздовж вулиці встановили майже півсотні ліхтарів. Заклали шляховики і нові тротуари. Втім, поки що пішохідні доріжки готові не повністю. Асфальтувати тротуари почнуть з наступного тижня. Тоді ж відновлять і інші роботи на газопровідній. Сьогодні там укладено вже 45 тисяч квадратних метрів нижнього шару покриття. Найближчим часом буде укладено 11 тисяч квадратних метрів тротуарів. До речі, тротуари – це нова річ, яка там з'являється. Тротуарів там не було. Раз нормальна дорога є, і люди тут дуже багато. Дачників, на кладбище. Тротуар повинен бути, а як же без тротуару? По дорогі йти, так машина зіб'є. Це дуже добре за останні роки. Молодці, класно зробили. Цьогоріч місто збільшило фінансування оздоровлення та літнього відпочинку дітей. За 27 мільйонів гривень у Києві планують відправити в табори майже 7 тисяч дітей-пільговиків. Відпочиватимуть за бюджетні кошти і маленькі кияни, батьки яких постраждали або воюють в зоні проведення АТО. На це додатково мають виділити 2 мільйони гривень. Організувати літній відпочинок для таких дітей пропонують і за кордоном. От Італія 50 діток приймає, Хорватія готова 45 прийняти, Закопане, Польща 30 дітей, Німеччина, от буквально сьогодні отримала інформацію, що у липні готові прийняти 3 хлопчиків, саме футбольний клуб «Баварія» готовий прийняти і навіть запросити їх на тренування. Завтра на Оболоні відбудеться акція «Зробимо Україну разом», під час якої усі охочі зможуть долучитися до викладання мозаїчної карти України. Створюватимуть її із кахельної плитки. Для участі в акції необхідно принести з собою 2 шматки кахлю будь-якого кольору. Акція розпочнеться з 10:30 у парку «Наталка». Також у програмі заходу освітні, заходи для дітей, майстер-класи, конкурс малюнків та концерт живої музики. Наразі це вся інформація. Наступний випуск СТН очікуйте уже о 13:00. Ну а далі цікавою та
та корисною інформацією уже готові ділитися Влад та Настя. Юлічко, дякуємо тобі, бажаємо гарного продуктивного продовження робочого дня. З тобою побачимося вже завтра, а наші телеглядачі рівно о 13:00. Ну а ранок по-київськи невпинно крокує до свого завершення, і протягом наступних 25 хвилин ми здивуємо вас тваринкою з найпухнастішими вухами. Хочете знати, хто носить таке звання? Тоді не примикайте. Про наслідки двомовності для України будемо говорити із мовознавцем, кандидатом філологічних наук Юрієм Шевчуком. У нього розпитаємо, вітчизняний білінгвізм штучний чи реальний? Отже, традиційно буде інформативно. Ви знаєте, що робити далі. Залишатися з улюбленим телеканалом. Отже, ефір «Ранку по-київськи» продовжуємо добіркою актуальних новин. І, власне, у столиці продовжують ремонт доріг. Так, підприємство «Київавтодор» проводить поточне, середнє та капітальне відновлення дорожнього покриття вулиць міста. Наразі вже відремонтовані вулиця Чудновського, Новокостянтинівська, Шолома Лейхема та інші. Окрім того, триває підготовка до ремонтних робіт на вулиці Пимоненка, Левадній, Березневій. А ось за адресами: вулиця Курчатова, 18, вулиця Сабурова, 9/61, вулиця Лютеранська, 6, відновлюють міжквартальні та внутрішньо квартальні проїзди. На столичних пляжах впроваджують інновації. Про це повідомив генеральний директор комунального підприємства «Плеса» Денис Пікалов. За його словами, у місцях відпочинку встановлять кольорові прапори, які визначатимуть дозвіл на купання в воді. Тож зелений означатиме, що можна купатися та зазмагати, жовтий – можливість лише полежати на піску, а червоний – пляж закритий для відвідувачів. Крім того, на узбережжі встановлять нові рятувальні вежі для рятувальників, де рятувальники нестимуть постійне чергування. І наостанок гарна новина – телепузики повертаються. Про це повідомляє видання The Guardian. Згідно з інформацією, популярне дитяче шоу про Тінкі-Вінкі, Діпсі, Лялю та По транслюватиметься на каналі BBC. Якщо раніше улюблені телегерої обходилися антенами на голові, то зараз вони будуть оснащені сучасними планшетами. Озвучувати життя нових телепузиків будуть зірка стрічки Гаррі Поттер, Джин Бродбент, ведучий Ферн Коттон, актриса Антонія Томас та інші, йдеться у повідомленні. Нагадаю, вперше четвірка друзів з'явилася на телеекранах в 1997 році. І протягом 4 років було відзнято 365 епізодів, які подивилися більше мільярда людей у 100 країнах світу. Мушу сказати, що ця новина викликала просто фурор в нашій студії, тому що всі пригадали своє дитинство і, мабуть, вже будуть чекати на повернення телепузиків. Настя, як ти гадаєш, де можна побачити комах, яким не просто, там, скажімо, десятки мільйонів років, а сотні мільйонів років? Не знаю. В музеях, мабуть. Вони музеїфіковані, якісь там скелетики комашок. Ну, а ось такі, які збереглися в такому вигляді, якими були ще 100 мільйонів років тому. Наприклад, музеї, знову ж таки. Прадавні комахи відмінно збереглися в камені. А вчені... А камень в музеях, камінь в музеї. А вчені таке явище називають унікальним. В одному шматку бурштину, який зберігається... Правильно, Настя. В музеї у Штутгарті, Німеччина, було виявлено стародавню колонію з 2000 мурашок. Багато шматків бурштину є наче відбитком стародавньої історії, з допомогою якого можна навіть сказати про поведінку комах. Тобто, як вони раніше жили, що робили і... Чи були вони хижаками навіть, можливо? І ще кілька століть тому вважалося, що комахи в бурштині є священними. Їм приписували різноманітні надприродні властивості. Люди вірили, що вони здатні лікувати поранення, захищати хазяїна від заздрощів та бід. Але бурштин – камінь, який асоціюється з прикрасами, унікальну колекцію яких можна побачити в Музеї історії Києва. Оцінила виставку, котра відкриється вже завтра, наша Катерина Соляр. Дорогоцінне каміння, яке виринуло з глибин Балтійського моря, привезли на показ до столиці України. Помилуватися фібулами, гудзиками, намистом, підвісками та кулонами з сонячного каменю відзавтра зможуть усі бажаючі. На виставці буде представлено декілька кольорів і відтінків бурштину – від блідо-жовтого до червоно-коричневого, білого і навіть без кольору. А от чому його вважають дорогоцінним каменем, організатори виставки пояснюють так. В Древньому Римі дуже високо цінився янтар і як украшення, і як цілі. Лечебное средство и, может быть, даже как обменное средство. Вот это доказывает то, что янтарь ценили не только как украшение, но и по другим признакам. И если его ценили так далеко,
и на протяжении стольких веков, я думаю, тут и есть ответ на вопрос, почему янтарь – драгоценный камень. Окрім етнографічного та археологічного бурштину, на виставці відвідувачі також побачать інтерактивну карту бурштинових шляхів, якими каміння подорожувало світом, та три манекени, три жіночі фігури, образи яких реконструювали спеціально для експозиції. Ми вибрали три манекени женщин, сучасна жінка, жінка 19 віку і жінка кам'яного віку, щоб показати, що янтар був, ну, дуже таке хороше украшення во всіх времен, починаючи з кам'яних до сьогоднішнього дня. Звичайно, всіх таємниць виставки ми відкривати не будемо. Лише додамо, що латвійський бурштин неабияк здивує усіх українців. Уже десятиліттями українські політики нещадно експлуатують тему двомовності. І, власне, саме про це ми будемо говорити із нашим гостем, із мовознавцем та кандидатом філологічних наук Юрієм Шевчуком. У цю студію він завітає до нас вже за декілька хвилин, тож не перемикайте і обов'язково дочекайтеся. Ще раз зичимо вам доброго ранку і повертаємося в студії каналу «Європейської столиці». Уже десятиліттями українські політики нещадно експлуатують тему двомовності. Кожна нова хвиля громадських дискусій розпочиналася з передвиборчої кампанії. Утім, разом з нею і закінчувалася. Кандидати ставали депутатами, а далі мовним питанням ніхто не займався серйозно. Так, щоб дійсно консолідувати країну і назавжди знищити це яблуко розбрату. У темі українського білінгвізму насправді більше запитань, аніж відповідей. Утім, шукати останні будемо намагатися разом з мовознавцем, кандидатом філологічних наук Юрієм Шевчуком. Пане Юрію, доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас у студії. Доброго ранку, пане Юрію. Власне, хотілося б почати з вашої книги «Українська для початківців», яка побачила нещодавно світ. Знаєте, цікаво, як багато людей вивчають у світі українську? Я не володію такою статистикою, скажу лише важливу річ, що у співвідношенні із кількістю носіїв української мови на українському культурному материку тут в Україні, відсоток тих, хто вивчає українську мову, на кілька порядків нижчий, скажімо, ніж відповідний показник для таких мов, як баська. Ми говоримо, скажімо, про, ну, якщо взяти 44 мільйони українців, з них 67 заявляють, що це їхня українська мова, їхня рідна. Порахуйте, це, може, 30 плюс мільйонів носіїв. І говоримо про басків, яких менше 2 мільйонів. А у 6 разів чи у 5 разів більше вивчають баську мову, скажімо, в Сполучених Штатах, ніж українську. Чому? Тому що проєктується катастрофічна ситуація з українською мовою, агресивна русифікація в Україні на те, як розцінюють Україну як певну, ну, мовний ареал у світі. Утім, дивіться, до теми двомовності перейдемо дещо пізніше. Скажіть, як складно іноземцям опанувати українську мову? Де виникає труднощі? Можливо, із відмінками, можливо, із узгодженням рід чи слов? Залежить, яка у чужинця є рідна мова. Якщо це є слов'янська мова, я, наприклад, постійно маю американських, до речі, я викладаю в Колумбійському університеті у Нью-Йорку з 2004 року, з 90-го року до 2012-го я викладав на літній школі українознавства в Гарварді. І майже завжди мав у групі американських студентів, які або були російського походження, або вивчали російську першою. Тому для них відмінки не такі складні, але складні інші речі. Тому тут сказати одним реченням дуже тяжко, але українська мова є достатньо складною, але дуже цікавою. І, наприклад, майже завжди мої студенти, які починають вивчати українську мову, часом навіть випадково, бо їм треба виконати вимогу, скажімо, своєї програми магістерської там, чи бакалаврської, щоб прослухати 4 курси, 4 семестри якоїсь мови, немає значення якої. Вони починають це робити з прагматичних міркувань і закохуються в мову. Незважаючи на те, що вона досить складна. Я, наприклад, цього року в мене випустилася після 4 таких семестрів кореанка.
яка вчила українську в Америці. Яка вчила українську в Америці, яка, в якої рідна корейська мова, яка героїчно навчилася досить добре говорити українською. Так що мені, люди, які чули, як вона бере участь у дискусії на занятті, українці з України, мої гості, просто дивувалися. Були вражені. А скільки часу їй знадобилося для того, аби досить добре почати розмову? Отже, 4 семестри. 4 семестри. Так, тобто 2 роки. Взагалі, якщо говорити на рахунок нашої країни і проблеми білінгвізму, наскільки ця проблема, вона є надуманою, чи дійсно вона існує у нас? Ну, я зразу скажу, що білінгвізм, треба говорити не про білінгвізм в Україні, тому що у класичному розумінні, так як розуміють білінгвізм соціолінгвісти, соціологи, лінгвісти, це трошки інша опера. В Україні треба говорити про мовну шизофренію або лінгвошизофренію. Тобто, це ваш особистий термін, який ви вигадали? Ні, це не я вигадав його, я в когось його підібрав, на жаль, я не можу пригадати в кого, так що я не претендую на творчість тут. Йдеться про планомірне, програмове, глобальне поєднання української з російською мовою для того з метою русифікації української. Тобто йдеться про форму русифікації або, якщо говорити глобальніше, про форму мовної асиміляції, колонізації, до якої не додумалися в жодній іншій країні. Навіть за совєтських часів було заборонено вживати формати мовні, коли одна людина говорить, я навіть сьогодні в студії це чув, одна людина говорить українською, її відповідають російською, і все в порядку. Для всіх країн, я займався вивченням цього питання у країнах, які подібні за ситуацією до української. Ну, правда, ось в інших країнах, пострадянських країнах не насаджується так російською? Я навіть не говорю про радянські, я говорю про Сполучені Штати Америки, де живе 44 мільйони носіїв іспанської мови. Чудові, дуже високопрофесійні іспаномовні програми. Ніколи не змішується іспанська з англійською. Якщо хтось відповідає англійською, це стишується і перекладається. Я дивився, як робиться це на квебекському телебаченні в Канаді, де є білінгвізм французько-англійський. Там теж це не допускається, це просто заборонено, як руйнівне не тільки для мови, але для людської культури як такої. Як щось таке, що відтягує все суспільство у якийсь кам'яний вік культури. Тут це робиться планомірно і ще подається в якійсь такій формі прогресивного інтернаціоналізму. Тобто? Що так робити, це означає, що людина широкозора, що немає різниці, аби вас зрозуміли. Але людська мова має багато інших функцій. Як правило, розуміється, така комунікація йде на дуже поверховому рівні. І смисли, які виражаються, які можна виражати в такій комунікації, бувають дуже примітивні. Зазвичай. Щоб розуміти людину, треба говорити однією мовою. Так прийнято в світі. Україна – це єдина. Я ще не сказав про Каталонію, я ще не про Каталонію в Іспанії, про країну басків. Я не сказав про Бельгію. І інші країни, де існують великі спільноти носіїв різних мов. Тоді дивіться, чи можна сказати, що українська мова в Україні потребує захисту? Абсолютно. І це і катастрофічно потребує захисту. Знаєте, лінгвісти, які не є емоційно заангажовані у предмет досліджень, а я є, мають виняткову можливість, якої в історії лінгвістика ніколи не мала. Протягом одного покоління побачити, як зникла велика мова. І ця можливість, ми зараз дивимося цілком реально, на можливість зникнення української мови, її розчинення у суржикові, у тому розумінні, в якому існує модерна мова в інших країнах світу. Я маю на увазі мова, яка вживається у всьому діапазоні сфер вжитку, комунікації. Бізнес, політика, банківська справа, література, телебачення. Я не бачу на українському телебаченні популярних програм, які би велися тільки українською мовою. Програми, які ведуться 2 мовами, це токсичні програми для носія мови. Мої студенти, які приїжджають з Сполучених Штатів сюди, вони розгублені. Вони знають тільки українську мову і англійську, і вони бачать, що вони неадекватні. До них говорять, вони звертаються до людини українською, людина їх не чує і відповідає російською, навіть не блимаючи. Для них це, по-перше, дуже грубо, тобто це нечемно.
А тут людей привчили, що так треба. Це може... Ну, гаразд, але чи не змінилася ситуація після Революції Гідності? Революція Гідності відбулася на Майдані, а в мові вона відбулася? Абсолютно, що змінилася, і змінилася на гірше. На гірше? Так, на гірше змінилася, тому що... Дуже коротко, чому? Тому що у нас залишається обмаль часу. Дуже добре. Отже, зараз дуже спритно вживається дивовижний аргумент, що з огляду на те, що російськомовні українці вмирали на Майдані і вмирають тепер на Сході, тепер потрібно нам забути про всю русифікаційну політику, всю ситуацію, яка веде до русифікації в Україні, і погодитися на те, щоб на цю мовну шизофренію. Це так, якби сказати, знаєте, в американській армії є десятки тисяч бійців, які говорять іспанською як рідною. Тому нам треба ввести другу мову в Америці – іспанську. Це подібна логіка. Вас би висміяли за таку логіку. В Україні вона цілком можлива і з нею погоджується. Тим не менше, в Україні єдиною державною мовою залишається українська. Декоративно. Ми знаємо, що так воно буде і надалі. Пане Юрію, дуже дякую вам за те, що завітали Спасибі сьогодні вам. Дякую до нашої за запрошення. Студії. Я ж нагадаю, що у ранку по-київськи останнім гостем сьогодні у п'ятницю 5 червня був мовознавець, кандидат філологічних наук Юрій Шевчук. І з ним ми говорили про сучасний стан української мови. Власне, на цьому і будемо завершувати ранок п'ятниці 5 червня на каналі Європейської столиці. Дякуємо, що свій день ви почали разом з нами. Сподіваємося, завтра о 8 також не зрадите ці чудові традиції. А ще не зраджуйте самим собі. І пам'ятайте, не варто шкодувати про те, що зробили, якщо в той момент ви були по-справжньому щасливі.